Сьогодні ми будемо говорити про Касандру, але не в неформальній формі. Тобто ми не будемо її там піарити, не будемо вчитися в ній розбиратися, ми будемо говорити, що вона така. Давайте перш за все познайомимось. Звати мене Андрій, працюю я на Логіці. Приблизно у мене десь 7 років експіріенсу, там плюс-мінус, я вже не рахую. Зірочку малював сам, має подобатись. Що ми сьогодні не будемо відразу, щоб при першій же перерві, хто очікував більшого, міг піти додому. Ми сьогодні не будемо вчити, як юзати Касандру. Для цього є певні матеріали, це треба більше часу і, як мінімум, треба з нею стикнутися в житті. Друге, що ми сьогодні не будемо, ми не будемо вчити перформанс-тюнінг. На протязі сьогоднішнього докладу ви зрозумієте, що практично кожне фіксоване значення, про яке я буду говорити, воно може бути конфігурене. Відповідно, це вносить дуже велику гнучкість всю Касандру. І перформансу потрібно приділяти значно більше. Як мінімум, цілий морнінг, а краще якийсь тренінг дводенний, а можливо тижневий. Не знаю, як це краще буде. Так само ми не будемо сьогодні вивчати, як менеджити кластер. Тому що для цього теж потрібно більше досвіду, для цього потрібно більше, скажімо так, для цього треба стикнутися з цим всім, щоб зрозуміти, які є нюанси з цим всім. І не будемо вчити, як працювати з Касандрою зовні. Тому що Касандра має дуже багато інтерфейсів, точніше не інтерфейсів, а конекторів. Наприклад, Apache Spark конектор. Він є дуже сильний, дуже популярний. Але це теж окрема тема, він має свій набір фіч, працює з деякими нюансами. Проте, про кожен з цих пойнтів ми будемо згадувати в тій чи іншій мірі. Я буду давати як мінімум якусь інформацію, щоб ви могли в подальшому якось розвиватися вже. Чи вас буде цікавити більш перформанс, чи вас буде цікавити, як все ж таки ті конектори працюють з Касандрою, чим вони відрізняються. Що ми будемо сьогодні? Ми будемо сьогодні дивитися, як працює Касандра. Ми заліземо до неї всередину, глянемо, як відбуваються всі операції, які основні компоненти в Касандрі. Бо тому що, перш за все, що таке Касандра? Це якась дистриб'ютед система. А в дистриб'ютед світі є свої певні проблеми, ті ж самі репліки, failure tolerance і так далі. Хлопці з Касандри, а точніше з DataStax, досить толерантно вирішили багато з них. Цікаво буде дізнатися, як вони це вирішували. Ну і для чого вам взагалі такі знання? Маючи ці знання, ви вже зможете, скажімо так, формувати якусь правильну відповідь, коли рано чи пізно, всі ми інженери, всі ми, якщо ви тут і вам це цікаво, значить рано чи пізно перед вами стане вибір, вибору якоїсь бази даних і так далі. Маючи такий рівень знань, я вважаю, ви зможете правильніше сформувати підхід. Будете ви це використовувати чи ні? Ті, хто вже це використовують, вони, можливо, щось нове для себе відкриють, зануряться всередину. Ті, хто не використовують, мають шанс подивитися і зрозуміти, що його це не цікавить, на його проєкті немає ніяких реквайрментів для цього, тому можна про Касандру забути. Або ж навпаки, побачити для себе тут solution і почати вивчати Касандру. Окей. Про контент. Перша частина докладу буде складатися з General Overview і Data моделі. Це будуть такі загальні речі, скоріше за все, кожен з вас вже їх знає. Проте ми все одно їх повторимо для того, щоб далі, коли ми перейдемо до архітектури, відсіяти деякі певну групу питань і так далі. Друга частина, точніше, буде архітектура. І третя частина – read і write операції. Update і delete теж ми зачіпимо там. Тобто апдейт буде при врайті, а деліт будемо при ріді розглядати. Але досить коротко, там є певні нюанси. Ну, ми їх затронемо. Окей, перш хочеться сказати якийсь невеличкий вступ. Реляційні бази даних. Реляційні бази даних не є погані. І мені інколи не подобається, коли там вже говорять все, прошедший вік і так далі, це не треба юзати, давайте дивитися big data, це нове, модне, круте слово. Насправді, реляційні бази даних вирішують досить багато проблем, працюють вони вже досить довго, вони старі, але вони ще досі використовуються. Досить багато проєктів, що на них побудовано, і вони будуть, скоріш за все, і далі використовуватись. Вони вдосконалюються, вони стараються триматись на плаву, шаманять всякі еліксіри собі, щоб бути нормальними. Ну, але тим не менш, в них є якісь проблеми. Ці проблеми, власне, і призвели до того, що почали люди дивитися в NoSQL світ. І ці проблеми, в принципі, загальні, я їх швиденько пройду. Всі ми знаємо, що коли даних дуже багато,
в нас досить повільні джойни, досить повільні селекти, з цим всім треба возитися, індексація і так далі. Досить дорого скейлиться це все діло, та, ну, більшість з них можуть, в принципі, ну, навіть не більшість, якісь з них можуть скейлитись горизонтально, проте більшість скейлиться вертикально, і це дорого. Ну і ті, що скейляться все ж таки горизонтально, для них досить важливим поінтом є в цей момент availability, та? Тому що якийсь є там мастер чи ще хтось, він там відповідає за то все, за ті свої сливи і так далі. Тобто ці всі речі призвели до того, що люди почали замислюватися, що би вони могли покращити. Наступним поінтом, який би я хотів розглянути, перш ніж ми почнемо, це кап-теорема, яку вже Андрій переді мною трохи розглянув. Взагалі ви будете зустрічати тут багато знайомих слів з попередньої презентації. І це, в принципі, добре. Ви вже будете приблизно краще розуміти, ніж якби ви з нуля чули якісь речі. Тому відразу подивимося на ось цей розріз. Ви його вже бачили. І місце реляційних баз даних знаходиться ось тут. Вони покривають консистенці, вони покривають availability в якійсь мірі. В них є проблеми з partition tolerance. Тому всі інші ніші заповнюють NoSQL solution. Якщо подивитися в такому розрізі, той ж самий розріз, тільки більш детальніше, так? Consistency and availability і так далі, то Cassandra займає ось цю нішу. Вона є availability, partition tolerance. Це те, що вона гарантує з коробки, те, яка вона є, як вона була спроєктована. Проте є issue з цим consistency, та? І Cassandra гарантує, що в ній імплементований функціонал eventually consistency. Тобто дані прийдуть до консистентного стану з часом. Щоб розглянути це детальніше, можна глянути такий варіант. Якщо в мережі не стається жодної помилки, є в нас якісь дві ноди, і йде реквест на апдейт або на інсерт, неважливо. Ми бачимо, що версійність на першій і другій ноді однакова, версійність 0. Іде якийсь апдейт, і в якийсь момент часу одна нода має версійність 1, інша версійність 0. Eventually consistency гарантує, що з часом вони прийдуть до одного і тої ж самої версії. Відповідно, всі майбутні операції вичитки будуть вже мати одинаковий результат. Якщо у нас стається якась проблема в мережі, під час цього, наприклад, та ж сама історія, йде в write, точніше, чи update, неважливо, пробується синхронізуватися і стається, ну, та люба ситуація може статись. Пропав інтернет, або нода взагалі злетіла, ще щось, ну, неважливо. В якийсь момент дані можуть читатися неконсистентно. Це, оце така проблема, яка може бути в Cassandra. Проте я розкажу вам, як її вирішити. Але таке може бути. Але як би ми не крутили, все одно з часом, навіть з коробки, без особливого тюнінгу, Cassandra гарантує, що десь там я з цим всім розберуся, і твої дані все одно прийдуть до консистентного вигляду. Оце eventually consistency. Які solution люди думали, коли от, зрозуміли, що реляційні системи для них, ну, скажімо, не всі кейси покривають, люди почали думати над іншими можливостями. І першими, хто написав свій white paper, це був Google. У 2004 році написали white paper по бігтейблу і відразу написали його імплементацію першу. Потім ще з популярних солюшенів, ми говоримо про популярні солюшени, та, там, їх насправді дуже зараз є багато. Проте Amazon підтягнувся в 2012-му і написали свою імплементацію DynamoDB. Обі з цих баз даних, вони платні, але вони реально круті. Кожен з них вирішує досить багато питань. Але хлопці з DataStax, вони ж читали white paper Google, розбиралися, як працює Dynamo, і писали свою Cassandra. Писали вони її в 2008 році, вийшов перший реліз її. Тоді ще не було DynamoDB, тому Cassandra мала практично всі best practices, які були імплементовані в Bigtable. Коли, ну, так само дуже мажорний реліз був у 2010 році. Проте, як тільки DynamoDB випустило свою базу даних, хлопці зрозуміли, що є кращі солюшени. Ми про них будемо говорити. І бігом почали їх теж імплементувати. Так, в 2013-му, по-моєму, з версії 2.0.4 вийшла Cassandra вже з досить серйозним набором фіч. І досі він не відстає від DynamoDB і Google Bigtable. Це такі основна тройка, в принципі, конкурентів. Є досить багато інших, як і MongoDB і так далі. Вони всі відрізняються, кожен під різний кейс. Але говоримо про якісь такі solution, більш схожі одне на одного. Відповідно, переходимо до Cassandra Overview. З цього моменту ми будемо говорити, по суті, тільки про Cassandra.
Перш, щоб розставити відразу крапки над «і», ми розуміли однаково, що таке Cassandra і які взагалі ключові моменти. Є якісь токени, про які ми будемо говорити, є якісь сіднододи. І взагалі Cassandra прийнято сприймати як Ring Representation Cluster. Що це взагалі таке? Зараз будемо говорити. Уявляємо, що ми собі маємо три ноди. Є собі три ноди, ми задеплоїли їх, там Cassandra, там і там. Як зробити, щоб між цими нодами дані розподілялися? Взагалі, як це відбувається? Відповідно, нам потрібно сказати, що ця нода контейнить такі дані, ця нода такі дані і так далі. Відповідно, входить в поняття токена. Токен, по суті, визначає місце Cassandra в кластері. І це не є відразу якийсь range. Це якесь стартове значення, від якого ця нода почне обраховувати, який ж такий мій range. Відповідно, ці речі треба задавати вручну. Да, це є суттєвий мінус, який порівнявся з бігтейбл гуглового. Є отакі токени, ми їх задаємо вручну. Це є, звісно, числа в якомусь ренджі. Я використав алфавіт суто для того, щоб було нам зрозуміліше і легше це зрозуміти. Коли ми маємо вже ці ренджі, ці ноди, нам потрібно, щоб кластер якось збудувався. Всі ноди повинні знати одна про одну. А всі ми чули, що Cassandra ж крута, в неї немає single point of failure, що вона взагалі availability дуже покриває цей point. Як ж тоді вони всі знають один одного? І тут входить поняття seed node. Я спочатку трошки плутав це поняття, та? Тому що я думав, ну, йолки-палки, раз є сіднода, значить є single point of failure. Насправді трошки по-іншому. Сіднода – це абсолютно така ж сама нода, вона нічим не відрізняється, її не потрібно додатково конфігурити. Їй взагалі не потрібно нічого. Просто інші ноди, які ви додаєте в кластер, вони повинні знати про цю ноду. Просто повинні знати, що існує ось така нода, будь ласка, йди до неї. Таким чином, всі інші ноди вивчають топологію кластера. От в даному випадку, я не знаю, чи видно, нода N1, вона в зеленому кружочку, вона є сід-нодою в даному випадку. Інші ноди, нода 3 і нода 2, просто знають про цю ноду. Нічого більшого робити не треба. Вони знають про неї, йдуть і обмінюються інформацією одна про одною, знайомляться. Таким чином все встає в кластер. І тому він називається Ring Representation Cluster. Кожна нода займає своє місце в кластері, через інші ноди вивчає свій range, тобто, ага, я знайшла ноду, в якої initial token відразу йде, от я інкрементуюсь і зустріла оцю ноду. Все понятно, значить мій range від мого initial token до, не включно, до range попередньої ноди. Тому вони формують Ring Representation Cluster. І кожна нода володіє своїм range-ом. Ось таке поняття, в принципі, це елементарно, але якщо є питання, можна задавати. Інше питання, як ми розглянемо, як йдуть дані. От ми вже зрозуміли, що є кластер, і є якісь токени і так далі. Як йдуть дані в цей кластер? Є ті ж самі три ноди. Ми вже знаємо, ще не знаємо. Іде якийсь меседж. Іде якийсь меседж, там, на write, наприклад. В нього є якийсь partition-ключ, по якому це буде, цей меседж повинен бути покладений десь в кластер. І є якесь значення, яке треба записати. От як знати, куди це записати? Ми вже знаємо, як знати. Є токени, а точніше, за допомогою цих токенів вже визначені ренджі. Кожна нода має свій рендж, який вона обслуговує. Маючи ці дані, кожна нода знає, куди покласти ці дані, тому що ноди обмінюються інформацією. Кожна нода знає про іншу ноду. Так досягається availability. І ми знаємо, точніше Cassandra знає, що ці дані потрібно покласти сюди. І тут вступає в роль інший фактор, який називається replication factor. Ми про нього чули. Багато зупинятися на ньому не буду, але просто нагадаю, що якраз цей фактор, він вказує, скільки копій цих даних буде взагалі в кластері. Один, replication factor 1, не рекомендується, тому що у вас тоді немає копій, і відповідно, якщо нода впаде, відповідно, не потрібно взагалі юзати таких солюшенів, як Cassandra, якщо ви збираєтесь тільки одну копію тримати. Мінімально 2. Це означає, що дві копії цих даних повинні бути в кластері, куди вони будуть покладені, куди ця копія піде. Cassandra бере це діло на себе. Вона каже, я сама розберуся, я знаю всі свої ноди, я знаю їхні ренджі, точніше, навіть не Cassandra, ми не можемо говорити про Cassandra, якщо про щось одне. Кожна нода є, по суті, Cassandra. Кожна нода володіє знаннями про кожну іншу ноду в кластері. Відповідно, вона розподіляє копії цих ренджів на інші ноди. Кожна нода обслуговує свій рендж, плюс якийсь рендж
який декларує нам replication factor. Якби replication factor був 3, 4 і так далі, кожна нода вона б обслуговувала свій, плюс ще скількись рейнджів інших нод. В нашому випадку replication factor 2, відповідно, кожна нода десь ще реплікується. Наприклад, нода 1, вона має свій рейндж від A до F, і вона реплікує ноду N2. Вона обслуговує рейндж від G до Q. Відповідно, ми це вже знаємо, кожна нода це знає, і вона знає, що потрібно ці дані реплікнути кудись далі. В принципі, елементарно, ви про це вже знали із попереднього докладу. Які ішуси з токенами? Ви вже їх, в принципі, напевно, помітили. Перше діло, ви повинні це все задавати вручну. Це абсолютно, ну, погана практика, ви повинні це менеджувати. А що, якщо я хочу додати якусь ноду в кластер, вклинити її вже між існуючими? Це ж потрібно подумати, хто який раніше обслуговує і так далі. Потрібно використати щось типу такої формули, щоб обрахувати initial значення. До речі, це цікавий слайд, коли Тарас рев'ював це, він у мене запитався, що означає це 2 зірочки 64. Я кажу, ну то це ж піднесення в степінь. Він каже, бляха-муха, я завжди у цей mass, abs використовую, чи що там, ці всякі операції. Насправді так не можна робити, я просто так вказав, щоб було зрозуміліше. Та, дана формула, вона просто... дана формула, да, даний алгоритм, він просто рівномірно розподіляє в залежності від кластер-сайзу. Рівномірно розподіляються дані, вони собі поклалися і все, але і світ не ідеальний. Одна машина може слабша бути, інша сильніша, і нам потрібно, як мінімум, на якусь ноду давати більше, на якусь менше, і даний алгоритм вам не підійде. Вам потрібно думати свій якийсь алгоритм, знати, взагалі, перш за все, треба знати, який алгоритм використовується в Кассандрі, щоб генерувати ці ключі, щоб знати його мінімальне і максимальне значення, а потім нарізати initial токени, щоб все запрацювало. Другий геморой, який це все приносить, це коли відбувається відновлення даних. Це краще розглянути на прикладі. Є от наші три ноди, вони стоять собі в кластері, все чудово. Не знаю, чи видно, але нода 1 і нода 2, вони реплікуються. Тобто вони виділені трошки іншим кольором. Це є репліки. Одна реплікує іншу. Світ не ідеальний, і нода 2, наприклад, падає. Все, її немає. Приходить адміністратор, вставляє нову ноду. Вставляє на її місце, і що відбувається? Нода 1 копіює дані на ноду 2. В цей момент відбувається пік, оверхед, грубо кажучи, нода 1 зайнята тим, щоб, окрім того, обробляти ваші реквести, вона ще й зайнята тим, що вона буде відновлювати ноду 2. Це є реально оверхед, це є удар по перформансу, і люди почали думати, як це вирішити. І вирішили вони в тим, що подивилися в DynamoDB. А DynamoDB вже все придумав. Вони зав'язали таке поняття, як віртуальні ноди. Що це таке взагалі віртуальні ноди? Віртуальні ноди – це, от тут можна трошки збитися, тому давайте будемо говорити не віртуальні ноди, чи ноди взагалі слово, а будемо говорити сервери. От є сервер 1, 2, 3, 4 – це те, що ми до цього називали нодою. І кожен з цих серверів, він контейнить собі ще якісь віртуальні ноди. В даному випадку кожен сервер розбитий ще на 3 віртуальні ноди. Рівномірно, але просто так легше зрозуміти. Це може бути любе число. Коли ви формуєте оцей кластер, ви просто задаєте, яка нода, скільки віртуальних нод на собі буде мати. І все. Точніше, я обіцяв не говорити слово нода, щоб вас не плутати. Який сервер, скільки віртуальних нод буде мати. Сильніша машина може мати більше віртуальних нод, слабша машина – менше віртуальних нод. Відповідно, в нас немає більше, скажімо, проблем з тим генерацією якихось чисел, токенів і так далі. Ми просто кажемо, ага, на цій 10, на цій 200, на цій 1000, бо вона сильніша. Все. Далі Кассандра сама знає свій алгоритм, вона сама знає свій рейндж, мінімальне, максимальне число, і сама розставить ці ноди в кластері. Отак. Як працює відновлення даних в цьому випадку? Дуже елегантний solution з цими віртуальними нодами, він мені дуже подобається. І якби мені коли-небудь приходило щось імплементувати, я, певно, б дивився теж в цю сторону. Уявимо, що от наш кластер, наші сервери, і наш, кожен сервер має по 3 віртуальні ноди. Так просто простіше. Але ви можете задавати, там, по-моєму, initial значення 255. Це йде відразу з коробки. Це означає, що кожен сервер буде тримати в собі ще 3 якісь віртуальні ноди. Відповідно, наш replication factor 2.
Це теж все конфігурується. Так, як я казав на початку, любе константне число, яке я називаю, воно конфігурується в Cassandra. Replication factor 2 означає, що кожен кусок даних, кожна одиниця даних повинна триматися в двох копіях. Для прикладу, будемо говорити тільки про сервер 1. Ось його віртуальні ноди. Зелена, там, жовта, червона. Як в такому випадку дані будуть репліковані ще десь, щоб тримати хоча б ще одну копію оцих даних? Вони будуть ось так реплікуватись. На кожному сервері, на кожній фізичній ноді буде частинка цих даних. І в незалежності, скільки у вас віртуальних нод. Якби віртуальних нод було 255, та, по дефолту, яке там значення, і в нас є 3 віртуальні ноди, то це приблизно, там, ну я не знаю, 255 ділимо на 3, грубо кажучи, і ми маємо, скільки кожен з них буде обробляти. Що нам це дає? Це нам дає те, що коли сервер один впаде, його треба буде замінити, то всі ноди в кластері, фізичні ноди, будуть брати участь у її відновленні. Відповідно, це відбудеться скорше. А по-друге, це не несе такого великого оверхеду, як з токенами, коли тільки одна нода відповідає за відновлення. Ось такий solution. Невеличкий підсумок. Та? Ми маємо ту саму флексибільність при балансуванні, точніше навіть не флексибільність, ту саму можливість задавати якесь початкове значення, але ми не повинні вже його думати над ним. Ми просто бачимо, яка машина сильніша, слабша. Це, власне кажучи, другий пойнт. Так і задаємо. Та, це треба задати руками, це треба прийти і сконфігурити, але ми більше не відповідаємо за це значення. Ми просто от хочемо додати ноду в кластер. Ми просто кажемо, ми дивимося на її характеристики, ага, вона потужна або вона слабша, ми просто задаємо це значення, вставляємо в кластер, далі він сам розбереться. Грубше скажемо, флексибільність та сама геморрой вже нема. Окей. Переходимо до наступного пойнту з нашої адженди. Модель даних. Як взагалі ці дані в Cassandra зберігаються? Першим ділом потрібно розуміти, що в Cassandra всі дані, всі ваші таблиці будуть знаходитися в такій штуці, яка називається Key Space. Якщо провести аналогію з реляційними базами даних, це, грубо сказано, ну, база даних. Тобто, от уявимо MySQL DB Server, ви в ньому можете створити скільки завгодно баз даних. Потім підключаєтеся до них і працюєте. Так само в Cassandra є скільки завгодно кейспейсів. Ви до них підключаєтеся і в них працюєте. В них знаходяться таблиці. В Cassandra ці таблиці є column family. Ми зараз про це поговоримо, але є там і документні, і суто key value таблиці. У нас це є column family. І вже безпосередньо в таблицях знаходяться ваші дані, рови. Що таке взагалі column family? Column family. Якщо ми подивимося на MySQL solution, да, там, чи, грубо кажучи, реляційна база даних, все виглядає приблизно ось так. Є якась таблиця, є колонки, предефайнена схема, всі знайомі з цим, пояснювати нема чого. В column family трошки по-іншому. Є теж таблиця, але немає такого поняття, як колонок. Є key value. Це перше, з чим ви стикаєтесь. Є значення і є ключ. По ключу ви дістаєте значення. Що таке це значення? Це не відразу якесь там якесь конкретне значення. Значення в рові – це є набір тюплів. Це набір теж key values'ів. Відповідно, що нам це дає? Якщо ми говоримо про перший варіант, ось про цю реляційну базу даних, ви бачите, що тут є якісь поля пропущені. Та? Ну, от було питання попереднє, та, що от ми там інсертаємо дані, в нас нема чогось. От в Тараса немає віку, та? Він вічно молодий. Відповідно, коли ми будемо квиряти ці дані, ми будемо пробувати вичитати їх, цей рекорд теж буде брати участь у вибірці. Відповідно, чим більше в нас таких рекордів, відповідно, цей оверхед. Бо тому, що ми будемо опрацьовувати дані, де фактично цих даних немає. Які нас цікавлять. З column family все по-іншому. Скільки це схема less, ми можемо інсертати дані, які не дефайняться якоюсь схемою. Відповідно, ключ Тарас, він не має взагалі такої колонки, як age. І коли ми будемо квиряти дані по цій колонці, та, нас цікавлять всі за якимсь віком, то ті рови, де немає цих даних, вони навіть не будуть брати участь у вибірці. Відповідно, знаючи такі плюси column family, можна вже якось проєктувати свій solution. Та? Це буде трохи скорше. Ну і на це можна подивитися з іншої сторони. Кому важко уявити,
ключ, значення, а в значенні ще набір тюплів, а тюпл – це теж key value. Можна подивитися просто на JSON, всі ми знаємо цей формат. Тому репрезентація цієї таблиці приблизно така. Це суто для інформації, щоб було легше зрозуміло. Які інші є різниці в Cassandra? Та? Ну, взагалі, і вона як NoSQL solution, там є певні відмінності. Немає релейшенів. Та? Ми не можемо зв'язати дані між собою. Це зрозуміло, в принципі, в NoSQL їх взагалі немає. В Cassandra теж нема. Нема магії. Так само це призводить до того, що інколи ми повинні денормалізовувати наші дані. Всі ми привикли бачити, там є юзер, є компанія, між ними релейшн. Окей. Але якщо ми не маємо релейшенів, це може призвести до денормалізації. Тобто і юзер, і компанія будуть сторитись в одній табличці. Це, звісно, дає якийсь оверхед на те, що в одній таблиці багато даних. Ну, але коли ми говоримо про терабайти, то це не так вже й багато сконкатенейтити це все діло, зате одною кверіою дістаєте все, що треба. Немає транзакцій. Немає транзакцій в Cassandra. Проте є деякі, скажімо, бенефіти з атомарністю. Тобто немає атомарних операцій, але є певні атомарні типи даних, такі як каунтери, наприклад. Звісно, є обмеження. Ви не можете в таблиці з даними, з вашими фактичними даними, тримати каунтери. Ну, забороняється Cassandra. Проте ви можете створити таблицю, в якій знаходяться тільки каунтери, тоді вона спокійно з цим працює, і ви досягаєте атомарності в якійсь мірі. Ну і то, що я... А, ні, я того не говорив. Всі тюпли в межах одного рову сортовані по nature order. Що це нам дає? От, якщо знаєте такі особливості, то коли ви проєктуєте свій solution, в залежності, що це за solution, для прикладу, якийсь смарт-хаус, який вас просто завалює івентами, там time series і так далі. Якщо ви знаєте таку особливість, ви можете ключик в ваших тюплах зробити вашим time series, який до вас приходить, і ви відразу отримуєте сортування. Відразу, без операцій, без нічого, без ніякого оверхеду. Ви відразу, сходу, бо так працює Cassandra. Це добре, якщо ми знаємо цю особливість, якщо вона підходить під наші умови. Є поняття ключів, та? Якщо є оцей ключ, він там nature order і так далі, то що взагалі, які взагалі є ключі? Є така штука, як primary key, по якому дефайниться взагалі рекорд, тобто знаходиться його якась унікальність і так далі. Композит ключі. Тобто ключ, який складається більш ніж з одного веліса чи там філда. Partition ключ, за допомогою якого буде визначено, куди ці дані попадуть в кластері. Clustering key, ми про нього поговоримо, цікавий ключ, ним практично можна вважати будь-який ключ. Clustering key відповідає за те, як дані будуть посортовані вже в безпосередньо вашій таблиці. І composite partition key, коли оцей partition key з кількох полів. Взагалі є така ще особливість, яку би я хотів сказати, бо на слайді в мене немає цього. ID-шки, коли ми створюємо якісь рекорди, ми повинні самі, ми беремо відповідальність, як їх генерити. Немає якогось механізму аут-інкременту, ще чогось. Попросту нема, ну як в DynamoDB. Проте Cassandra супортить такі типи даних, як там UUID, і ще, по-моєму, він називається або timestamp UUID, або просто time UUID. Це така штука, що ми можемо, от коли ми створюємо якісь дані, ми дефайнимо, що в нас буде ключиком. Переважно всі вживають якийсь UUID як ключ. Ми можемо відразу генерити собі цей UUID і вставляти, а можемо просто згенерити, взяти timestamp, не знаю, там systemnav або що інше, і сказати, от, заюзай це як ключ. Воно розбереться, що ти дав йому timestamp, а всі ми знаємо, що UUID – це 2 рази по 64, 128 біт. Тобто два лонга. І таймстемп – це теж лонг 64 біт, якби одна частина цього UUID. Так от перша частина цього UUID буде ваш таймстемп, який ви дасте, а друга частина автозгенерується. Відповідно, таким чином ви знову ж таки досягаєте якоїсь послідовності, тому що по цьому ключі будуть посортовані ваші дані. І якщо ви знаєте таку особливість і зробите собі такий ключик, ви отримаєте відразу сортування out of the box без ніяких інших додаткових речей. Так? А ми казали спочатку, що якось ток, цей кластер будується з токенів. Так. Є якийсь зв'язок між тими токенами і ключами? Чи... Звісно, є. По цьому я на прикладах наводив токени алфавітні букви. В житті токен – це якесь число, range, від, до. У нас може бути багато таблич, відповідно, може бути багато ключів, так? Тобто, я щось... Ну, звісно, кожна табличка свій, так? Добре,
Виходить, що у нас багато буде токенів зінароджених під час класу? Ні-ні-ні, не зовсім. Табличок в нас багато, в кожній табличці свої ключі, це зрозуміло. Проте ренч, який обслуговує нода, він один на всі. Якщо ваш ключ, не знаю, попадає на ноду один по ренджу, тобто він входить в ренч ноди 1, то він попаде в ту табличку на ноду 1. В іншому випадку, якщо він буде підходити по ренджу, входить в ренч ноди 2, він попаде на ноду 2. А в яку табличку немає різниці, смотря, що ви вставляєте. Ключ саме 128 біт, то в який ренч попадає, так? 128 біт, це якщо ви в'язаєте UUID. Ви можете зав'язати стрінгу як ключ. На базі неї буде згенерований хеш. Ми про це будемо говорити, про партішенер. Будемо говорити детальніше. Це все лайтово, що я розказую. Ось така схема. Та? Я казав, що Cassandra схема less, але, звісно, коли ми говоримо про ключики, ми повинні задефайнити, а що в нас буде ключом. Відповідно, деякий дефайн повинен бути, ви повинні передбачити. Тут я ще втулив поле name, це не обов'язково, абсолютно, просто для наглядності. В цьому випадку цей ключик, він є і partition ключом, і primary ключом. Оскільки він є один, саме він буде відповідати за те, куди ці дані покласти, з нього буде вирахований хеш, хеш – це якесь число, це число буде визначено, в який ренч ноди попадає, на ту ноду відправлено. І саме це поле буде як primary key, ідентифікатор, коли ми будемо шукати ці дані. В іншому випадку, коли у нас є вже два ключа, це як composite key, в якого перша частина є partition ключом, друга частина є primary ключом. Тут є важлива особливість, якщо хтось уважно слухає, він вже буде бачити, який solution покриває ось така схема. Solution дуже, дуже простий, але мені здається, що для BA і так далі, хто з цим працює, це якийсь, воно дає свій бенефіт. Це означає, що всі ті самі автори, той самий автор, буде завжди контейнитись на одній тій самій ноді. Тому що він є partition ключом. Як тільки буде приходити одне те саме значення автора, значить, все лізе на одну ноду, все складається там. Звісно, якщо у вас тільки один автор в системі, то це оверхед, тому що у вас буде тільки одна нода, ви зараз нагружатись. Але це просто екземпл. Вам видніше, як використати дані переваги системи, як це все розкладати по поличках. Але от є така можливість відразу. І трошечки складніший варіант, коли в нас є і composite partition key, ось він, а я зроблю отак. Composite partition key, а решта в нас є кластеринг ключі. Composite partition key – це, грубо кажучи, той самий partition key, який складається з двох просто полів. З двох і більше, це ви вже собі дефайните. Що тут, яка тут особливість? В даному випадку з даним composite partition ключом тільки дані з тим самим вчителем і тим самим уроком будуть контейнитись на одній ноді. Решта, як тільки зміниться урок, наприклад, один викладач може мати кілька уроків різних там, воно вже буде кластеризуватись по-іншому. А що таке кластеринг кей? Це те, як будуть ці дані сортуватися. Відповідно, в всіх попередніх варіантах ті ж ключі, які були, ну, я там не показував кластеринг ключі, але всі ці ключі, вони виконують роль кластеринг ключа. Те, як дані будуть сортуватися в межах однієї таблиці. Тобто спочатку буде по топіку, далі по дюрейшену. Якщо топіка нема, то спочатку всі, в кого є топік, потім всі, в кого є дюрейшен і так далі. Якщо ні там немає ні дюрейшена, ні топіка, оскільки це на схема less, то дані будуть вже в кінці по composite partition ключу. Ну, завжди є якийсь workaround. І останнє, що ми таке затронемо перед, напевно, перервою, бо я не пригадую всіх своїх слайдів. Це різниця між ROW і партишеном. ROW, всі ми знаємо, це ось такі дані, які там собі лінійно зберігаються, все в одній, в одному ROW, все круто, квернув, дістав і пішов. А партишен – це коли ці ж самі дані, одна та сама таблиця, наприклад, таблиця user, буде рознесена на різних нодах. От і вся різниця, якщо хтось плутає. Та? Як будуть рознесені? По partition ключу. В даному випадку, от у мене, бачите, partition ключ – це якесь число, ID-шка якась. А primary key – це там username, address, name, details. Він може повторюватися і так далі. Тобто це чисто ідентифікатор. Тут в мене та якби coffee break. Я не знаю, якщо всі втомилися, то можна зробити. Якщо не втомились, можна рухати далі. Бо, так? На рахунок, це в composite partition. Так. Ви сказали, що, наприклад,
можуть мати один там песен і один там студент. Ну, для прикладу, а це береться типу для того, щоб визначити на якому практичному типу потоку, це береться хеш для прикладу. Да. Так, якщо це найскладніший варіант, наприклад, де в нас partition key є композит з двох полів, то буде братися хеш тічера, хеш lessons, і по цих двох хешах буде шукатися нода, яка обслуговує такий ренч. А точніше, навіть, по-моєму, воно якось або сконкатенейтається, або згенериться хеш на базі цих двох полів. От, точніше. Так? Але, по суті, це все для слушності, щоб ми самі цього не рахували. Тобто, дається можливість робити composition partition key, щоб ми не рахували то самі. Правильно? Це все слушності. Це лише для гнучкості. Якщо ви повинні, коли ви розробляєте свою базу даних, свою таблицю, ви повинні задати собі питання, як ви хочете розподілити ці дані в кластері. Сама головна задача, яку треба вирішити, це, мабуть, щоб ці дані рівномірно якось розподілялись, щоб не було якихось навантажених нод. Тому дається вам оця змученість, дефайнити і так далі, так? Ну, композит partition він не тільки для гнучкості, тому що ліміт робі в одному partition. Незалежно від кластерів, так. Це є 2 мільйони. Правильно. Просто якщо в тебе буде весь час ключ, якийсь там стемп буде однаковий, окей. Він просто піде. Правильно, позиція, правильно. Так, ну це вже досить глибоко, ви так занурилися, але круто. У мене було це, але мені сказали, що не треба виносити всім мозок з цими речами. Але окей, да, правильно, є обмеження і в таблиці, все впирається в число, по-моєму, int. Правильно? Два мільярди, так. Це все впирається в цю розмірність. По-моєму, 2 мільярди, так, все ж таки 2 мільярди. Ну, то давайте не будемо вже так сперечатися, але десь воно так є, але це правильно, так? Говорили про сервери, що вони можуть бути неоднорідними. Тобто, так, так. Вони можуть бути взагалі розподіленою системою, тобто зв'язаними якимись каналами зв'язку. Тобто, і причому канали можуть бути теж неоднакової швидкості. Чи так тоді не працює Касандра? Стосовно швидкості, я думаю, проблем нема. Якщо між якимись нодами повільніша швидкість, то так будемо жити далі. А стосовно каналу зв'язку, це ви маєте на увазі, по якому протоколу вони будуть спілкуватись? Ні, мається на увазі, якщо, ну, скажімо, ноди не є в одному приміщенні, коли вони можуть бути об'єднані однаковими, ну, зв'язані між собою каналами з однаковою пропускною здатністю. Якщо вони, скажімо, є в мережі, то швидкість обміну між ними дуже різною, чи це не вплине на продуктивність? Ні, ну швидкість завжди впливає на продуктивність, але для Касандри немає проблем, де знаходяться ноди. Касандра сапортить не просто навіть в межах одного дата-центра, Касандра сапортить зв'язки навіть між різними дата-центрами. Я про це буду трошки згадувати. Це вже відноситься більш до кластеринг-менеджменту, але я обіцяв, що ми трошечки все ж таки про кожен з тих пунктів поговоримо, про які я відразу сказав, що говорити не будемо. Тому, ну так, воно, звісно, швидкодія вашої мережі вплине якось на перформанс. Але як розташовані ці ноди, чи одні назовні, чи всередині, чи в різних дата-центрах, Касандра це вирішує питання. Чи це не буде означати, що швидкодія буде рівна на найгірші? Ні, не буде. Не буде означати. Так. Так. Ми випадково, ну, неправильно вчителя вказали, нам треба його проїдати, змінити. Тобто в нас створиться новий рекорд. Ви маєте на увазі проапдейтити поле, яке бере участь в формуванні? Ну, тут ми будемо говорити, коли ми будемо говорити про апдейт, та, це досить, ну, скажімо, для Касандри не є сама легша операція, але, так, як ви тільки витягнете, ці дані будуть витягнуті для того, щоб зробити апдейт, вони будуть витягнуті, наприклад, з SS-стейбла, де вони будуть зберігатися, в пам'ять, там накотяться зміни, і, відповідно, якщо вже partition key буде змінений, ці дані вже не належать цій ноді, вони будуть переслані на ту ноду, де буде, там, звісно. А якщо ми вибираємо solution з більшого ноди, так. Replication factor вже діє на ці віртуальні ноди? Це... ні, replication factor задається або на key схему, дефолтний, тобто всі таблиці, які будуть створені в межах тої схеми, унаслідується replication factor, або на кожну таблицю свій. Кожна таблиця може мати свій replication factor.
Я зрозумів, просто як воно репликується? У нас є три ноди, у нас репликейшн фактор 2. Так. І на цій картинці бачу, що воно на кожній з них є. Добре, давайте глянемо на цю. Дуже цікавий момент. Це отута, так? Ось це, про це ми говоримо. Угу. Якщо в нас є 4 ноди, replication factor, наприклад, 2, не 4, назвіть ще раз свій варіант, який у вас був? 2. Replication factor 2. Ну, це означає, що кожна віртуальна нода на сервері повинна мати ще одну свою копію. І вони будуть рівномірно по всьому кластері прокопійовані. Це не плюс 2, це всього 2. Це всього 2, це не плюс 2. Це всього 2, всього 2 копії в кластері. Але на кожній машині виходить? На кожній машині по чуть-чуть. Ця машина свою групку віртуальних нод копіює, ця іншу, ця іншу. Відповідно, вони рівномірно розподіляються, щоб потім, коли щось станеться з тим сервером, який ми реплікуємо, всі ноди взяли одинакову участь у відновленні. Так? Ох, як вас багато, давайте. А що якщо впаде зразу дві ноди, виходить, що... Виходить, що ви не передбачили replication factor, і він не аплається на таку... Треба робити більший replication factor. Окей, який тобі solution, типу, якщо впаде два ноди, відповідно... З replication factor'ом, replication factor 2 каже, що існують тільки дві копії. Якщо у вас є велика ймовірність про те, що впадуть відразу два сервера, ви втрачаєте дані, звісно, тому що ви, ну, ваші умови не виконались. Ви задали такі умови кластеру, а ваші фізичні умови перепльовують, грубо кажучи, попередні, які ви задали. Нічого не відбудеться, впадуть дві ноди, дані втратяться. Ви зберігаєте гроші в гривні в квартирах на сихові. Одночасно девальвує гривня і ціна на квартири на сихові падає. Ну, треба було купляти долари і квартири. Правильно, ні, ну це ж все залежить вже від кожного кейсу. Не існує. Я кажу, Касандра зовсім не панацея. Касандра зовсім не є якимось best solution. Вона так само просто, вона, звісно, класно тюниться. Про це ми будемо говорити пізніше. Так. А якщо відвалилася одна нода, але пізніше, ну скажімо, вона піднялася, вона назад включається в своє. Так, так, так. Включається на своє місце. Так, якщо в той момент були якісь зміни в кластері, ми це будемо говорити пізніше, то інші відразу спробують відновити цю до консистентного стану. Так? Ще питання про replication factor. Його вручну прописується, чи він якось менеджиться? Вручну, коли ви створюєте таблицю або keyspace. Ви все одно це створюєте, ви все одно вручну пишете якийсь або скрипт, або квирю виконуєте, де задаєте. Так. По аналізу надійності якоїсь там ймовірності падіння нод, чи це його просто собі треба мати і тоді вручну прописувати, враховуючи ризики? Ну так, так, так. Ох. Так, то давай. А може помінятися ренч токену, якщо вона відвалилась і якийсь час лежала, потім піднялась? Чи це вплине так на ренч? Так, якщо в нас одна нода пропадає з кластеру, то всі інші ребалансуються автоматично. Ну і дані почнуть ганятися, щоб відновити той кластер в тій, який в нього вже є зараз. То яка в нього є зараз топологія? Було 4 ноди, одна відвалилась, стало 3, але ми все одно знаємо, скільки віртуальних нод там, скільки на іншій, і ми ренч реплікуємо. Так, там було дуже багато питань. Replication factor задається в константах, чи там є, можна задавати полісі, наприклад? Я цього точно не скажу, я знаю точно, що в константах. Я знаю точно, я з цим працював, ми можемо задавати числами. Так? Після створення можна поміняти цей replication? Так, можна. Так. А якщо змінити архітектуру потім, наприклад, додати ще серверів, так, то як потім це якось треба буде вручну, наприклад, зробити цей баланс? Чи система потім... Абсолютно ні, все автоматично. Ви от в існуючий кластер додаєте ще скільки захочете нод. Просто кожна нода, вона і так знає про себе інформацію. Наприклад, я приходжу в новий кластер, я знаю, скільки там на своїх плечах я можу понести. Я всім приходжу, про це говорю, і всі мені по чуть-чуть скидують, і ми пішли. Якось так. Ну, працювати. Так, окей. Добре, ну і доходимо до того, якщо вже нема питань, що в нас... Ще питання, Андрій, чи сильно впливає replication factor на перформанс? Є якийсь там best practice, як це тюнити? Ні, на перформанс ніяк, по суті, не впливає, тому що ми будемо це говорити, коли відбуваються там вставки. Це відбувається паралельно.
Тобто, скільки в нас replication factor є, стільки потоків створиться, ну, це непослідовно якось, ми чекаємо. Ну, звісно, є ще consistency level, про який ми будемо говорити, але так. Ну, напевно, це про consistency, як підтримується, ну, фактично, якщо є кілька екземплярів цих от даних, які з них праймері, які з них, кажучи, просто для бекапа, як синхронізовуються? Я розкажу. Взагалі, поняття такого, як для бекапа і праймері, немає. Всі ноди, вони абсолютно однакові. Те, що ви задали, ця нода такий, ренч, ця такий, воно потім розмивається. Так, а це, про це будемо говорити. Так, є consistency level, який визначає, який взагалі гарантує оцю консистентність. І я вам розкажу якісь, скажімо так, best practices, як взагалі досягти того, що Кассандра вам гарантуватиме consistency. Відповідно, вона буде гарантувати всю кап-теорему. Хоча є певні там bottleneck, ми про це поговоримо. Це все буде. Допустимо, є кластер з трьох нод, є сід і дві звичайних ноди, і сід відвалився. Відповідно, чи ноди, які, ну, яким сід роздали інформацію, чи їм треба, ну, заміняти сіда і знов ділитися? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Що таке сід-нода? Сід-нода – це будь-яка нода, про яку знає якась інша нода. Всього-навсього. Якщо кластер вже збудувався і сід-нода відвалилася, нічого не відбудеться. Вони всі між собою вже дружать. Типу, вони подружилися, вже абсолютно неважливо. От є проблема, коли ви хочете вставити нову ноду, і ви надієтеся, що та, що була сідом, ще жива, і ви кажете, от піди до цієї ноди, а вона тобі все розкаже. Нода йде, а цієї ноди нема. Тоді вона не зможе вивчити кластер і буде іще. Тому, але ви можете вибрати будь-яку іншу ноду. А можна вказувати, як дзвониться до сіда на рівні консистенції? Тобто, якщо ти не зможеш до одного сіда, то дзвониться до іншого. Звісно. Так, сід-нод, ви можете перерахувати весь свій кластер, сказати, якщо тої нема, йди до тої. І все. Окей, так. Наприклад, у вас є система, вона все працює. Так. Потім в певний момент часу падає одна нода. Можете трошки розказати детальніше про як працює це падіння ноди, тому що вона зазвичай відбувається тихо. Як ця система не здається? Так, то все буде, не забігайте наперед. Там ще так багато, то є 30-й слайд з 80 чи з 90, все буде. Я би ще хотів таку штуку сказати. Я от собі стояв, тут багато питань ще було. Я щось собі подумав, що я забув віддати честь і повагу Тарасу Матяшовському, коли ми розмовляли, коли я розказував, ну, показував цю презентацію, дійшла мова про віртуальні ноди, які вони круті, які вони класні, які вони проблеми вирішують. І Тарас мене зупинив, каже, добре, а які проблеми з віртуальними нодами? Та я кажу, нема проблем з віртуальними нодами. Все супер, вони свою роль виконують. І зараз мені скинув ссилку і сказав, на, почитай. На Apache Spark Connector. Пригадуєте, я вам говорив, що є різні там конектори до Кассандри, про які ми не будемо говорити, але я казав, що ми трошки задінемо цю тему, чому це може бути цікаво. Так от, Apache Spark Connector, він має цікаву особливість. Я сильно в це не занурювався. Я просто скажу, що таке є, а ви собі вже вирішуєте, коли ви будете використовувати. Може, ви ніколи не будете Spark використовувати з Кассандрою. Є такий кейс, що коли Apache Spark комітить якусь джобу, щось треба зробити на свої воркери, то ці воркери, коли конектуються до Кассандри, вони створюють стільки ж само процесів, скільки є віртуальних нод. Тобто, якщо у вас 255 віртуальних нод, як по дефолту, на кожному сервері, на кожній фізичній ноді, у вас запуститься 255 процесів. Чому так? Чому так вони зробили? І як це досягається? Мені сказати важко. Не розбирався в цьому. Але і така особливість є. І є ще одна особливість, яку вже я особисто інвестігейтав. І рік тому на GConf я задавав це питання чуваку з DataStax'у і не отримав відповіді. Він мені сказав, що надійшла імейл. Звісно, він ж не має мого імейлу. Він сказав, він надійшла це. Він сказав, що надійшла це імейл Тарасу Матяшовському, і цього імейлу до сих пір нема. Рекомендують, коли ви використовуєте зв'язку Apache Spark і Cassandra, інсталити на одних і тих самих нодах. Тобто там, де знаходиться нода Cassandra, там і повинен бути воркер Spark. Чому так? Тому що це дає бенефіт, і коли ви запускаєте якусь джобу, цей воркер не буде лізти через якусь ноду по мережі, тягнути дані до себе, їх обробляти і так далі. Він подивиться в свою локальну ноду.
подивиться свою локальну ноду, нема даних, не буде нічого робити. А ті воркери, де є ці дані, щось зроблять для вас. Я завжди цікавився, як це досягається, це ж взагалі нереально. Кассандра ж не так працює. До якої би ноди ти не достукався, ти питаєшся, ти маєш ці дані? Якщо вона має, дивиться по твоєму там хешу, по ключика, по ключу, має ці дані? Так, да, вона їх обробить. Якщо немає, вона відразу скоординує тебе кудись інше. Як на це впливає Apache Spark? Я думав, що це Кассандра. Насправді, правильно, я вже обговорився, це не Кассандра. Це діло, знову ж таки, в Apache Spark коннекторі. Виявляється, я так трохи це розколупував, але не зміг доколупатись до істини. Він використовує внутрішню API-шку Кассандри і може з нею комунікувати на такому рівні, на якому навряд чи можна там звичайним Cassandra Query Language. Він просто йде до ноди і каже, слухай, ти маєш ці дані? Немає. Якщо не маєш, то нічого не роби. Так вам не вдасться зробити з Cassandra Query Language, тому що в Cassandra, коли ви зробите query і скажете, ти маєш ці дані, вам нода скаже, ні, не маю, але перенаправить тебе відразу на ноду, де є ці дані. Точніше, не перенаправить, сама піде на іншу ноду, дістане для вас ці дані, і ви їх отримаєте. Така особливість, хочу, щоб ви про неї знали. Окей, архітектура. Архітектура – складне питання в Cassandra, на перший погляд. Є дуже багато леєрів, месенджинг, failure detector і так далі, аж вгору до API і tools. Ми не будемо покривати сьогодні API і Tools, тому що це вже щось, що відбувається назовні. Ми покриємо всі інші. Їх багато, вони складні, і кожен з них дуже важливий. Проте в кінці, я думаю, що все стане більш-менш на свої місця. Почнемо з першого. Messaging Layer. Він є реально один із найважливіших леєрів. Через нього відбувається вся комунікація в кластері. Мається на увазі між нодами. Між нодами. Цей месенджинг-сервіс гарантує два відкриті сокети, два відкриті коннекшени до кожної ноди. Один службовий для якихось своїх дій, наприклад, для гостів протоколу, про який ми зараз поговоримо. Другий для різного роду там запитів. Там, от реплікуй ці дані, от зроби ще щось. Тобто більш такий лайтовий сокет. Один нагружений внутрішніми операціями, інший більш такими вже загальними. Воно виглядає десь приблизно отак. Нода синя, ми говоримо зараз тільки про неї, до кожної іншої ноди тримає два відкриті коннекшени. Відповідно, в нашому кластері з 5 нод, кожна нода має 8 відкритих коннекшенів. Уявляєте, якщо кластер зі 100 нод і так далі, скільки кожна нода менеджить коннекшенів в один і той самий час. Це складно, але це щось гарантує. Що це гарантує? Як я вже сказав, по одному з цих коннекшенів працює gossip. Gossip – дуже важлива штука, насправді. Він вирішує всі найважливіші життєвіші питання в кластері. За допомогою нього ноди вивчають одна одну. Оце коли я розказував, що нода конектиться до сід-ноди, і вона вивчає топологію, як вона це робить. За допомогою gossip протоколу. Що ще відбувається за допомогою gossip? Наприклад, failure detector. За допомогою нього він детектить, які ноди живі, які впали і так далі. Тобто він дуже важливий. Якщо б він десь помилився, можна вважати кластер неефективним. Ми не знаємо, в нього нема стабільності. Але gossip досить добре працює. На відміну від різного роду distributed систем, де якісь health-чеки, ще якісь речі, які не такі стабільні. Як взагалі працює gossip? Він працює як шум. Він так і перекладається, це і шум. Або там, грубо кажучи, вірус. Як він? Одна клітина породжує дві, дві породжує чотири, чотири, вісім і так далі. Вони працюють абсолютно хаотично, рандомно. Є правила, зараз ми про них поговоримо, щоб було зрозуміліше. Але приблизно, це приблизна картинка, дуже лайтова. Кожна нода ініціює сесію. В цю сесію може входити навіть не сесію, а я би сказав ітерацію. Ініціює якусь ітерацію, gossip ітерацію. В цю ітерацію може входити кілька сесій. Від одної до трьох. Три максимум, найменше – це одна сесія. Як це працює? Задумався, але переключив. Працює це по наступних правилах. Перше правило, коли приступає нода до ініціації нової ітерації, вона вибирає одну рандомно живу ноду, ту, про яку вона знає. Кожна нода знає про все в кластері. Вона знає про всі інші ноди і так далі. В неї є списочок, який вона собі веде. Якщо ця нода жива, вона її бере, любу рандомно. Друге правило, вона бере одну unreachable ноду. В Cassandra взагалі нема поняття, що ця нода вже відвалилася, а ми про неї забули. Ми про це поговоримо, коли будемо говорити про failure detector.
Тим не менш, кожна нода веде такий собі списочок до якогось часу. Вона вибирає одну любу unreachable ноду. І третє правило, вона вибирає любу одну, про яку вона знає, що це є сід-нода. З винятком, якщо в першому пункті ми попали відразу на сід-ноду. Там, де ми вибираємо одну рандомну живу, ми ж можемо попасти на сід-ноду. Якщо це сталося, то третій пункт не виконається. Відповідно, якщо в нас немає unreachable нод, другий пункт теж не виконається. От таким чином в нас може бути від одної до максимум трьох сесій за раз. Так. Допустимо, перша ітерація з відчином буде знати про unreachable ноду взагалі. Перша ітерація? Що ти маєш на увазі? Перша ітерація, воно піде до сід-ноди і вивчить топологію кластера. І сід-нода йому розкаже про всі ноди, які вона знає. І якщо на той момент немає unreachable нод, то все буде окей, вона не буде. Не може бути, не може бути, правильно. Фактично, unreachable нода може з'явитися тільки, коли вона буде варіати якусь лайв-ноду і в неї прийде, що вона впала. Так, так, це звісно, це, ну, скоріш за все, це буде в рантаймі. Вряд ли, коли ви тільки піднімаєте кластер, вже щось буде unreachable, тому що ми або просто ще поки що не знаємо про цю ноду, або вона вже прийшла і, скоріш за все, вона reachable якийсь час. І де ми будемо тримати список цих unreachable нодів, як нам запам'ятати, яка вона? Все зараз будемо говорити. Є цілий компонент, є цілий failure detector layer. Цілий леєр, який за це відповідає. Але щоб просто не занурюватися прямо в глибину, можна просто уявити собі, що кожна, просто знати це і пам'ятати, кожна нода в кожен момент часу знає, що відбувається в кластері за допомогою цього госі-протоколу. Він хаотично, він не є послідовний, він ніколи не раз в секунду пінгає якусь ноду. Він працює, як бачите, рандомно, він може вибрати рандомно живу ноду і так далі. Але коли ця сесія ініціюється, отут буде зараз далі, як саме ініціюється ця сесія, йде обмін даними. Нода розказує ноді, що вони знають про кластер, не тільки одна про одну. О, я знаю тебе, а ти знаєш мене. А вони розказують, о, я знаю тебе, прикинь, тут ще дві ноди відпали. Приблизно так. А та нода каже, та не гони, я що з цією говорила. І вони тоді дивляться на версійність. І та нода, в якої більша версія, тобто новіша, вона оврайдить. Дані тої, каже, ти вже, чувак, застарілий. Так, це як шум, це от як в OpenSpace, хто працював. Окей, як працює взагалі ця сесія? Нода, яка ініціює сесію, вона посилає до іншої sync message. От послало, я от ото все знаю. Інша каже, окей, я тебе поняла. І після цього інша теж підтверджує, окей, я поняла, що ти поняла. Це називається handshake механізм, тобто більш трохи на рівні нетворкінгу, але приблизно так воно працює. І так відбувається постійно, кожну секунду, тільки закінчилася, навіть не кожну секунду, а тільки закінчилась одна ітерація, нода планує іншу ітерацію. Це є госі протокол. Якщо будуть по ньому питання, можемо пізніше обговорити, бо я знаю, це складно, але це є серце Касандри. Саме цим вона працює, вивчає, все знає. Саме цим вона така крута і детектить фейли і так далі, і вивчає топологію. Вставили нову ноду, вона все відразу ребалансувала, вона зразу поняла, що є нова нода і так далі. Це все завдяки цьому протоколу. Ось тут наш фейлор-детектор. Фейлор-детектор – дуже складний апарат. Він називається FIA Curl Failure Detector. Це є цілий алгоритм, позаду якого ховається дуже складний математичний апарат. Я пробував в ньому розібратися, навіть пробував сюди додати слайди, але коли в мене самого вже голова не витримувала від того слайду, я його вирішив видалити і намалювати невеликий графік. Але перш ми подивимося на цей графік, я хочу сказати, немає поняття в цього протоколу нода жива чи мертва, reachable, unreachable. Замість цього є постійно змінююче значення. Чи можна довіряти цій ноді, чи може бути вона reachable, чи може вона не reachable. Звісно, є межа. Є якась межа, коли Касандра скаже, ця нода, скоріш за все, вже не є reachable. Як це виглядає? Виглядає приблизно це ось так. У нас є сесії, оці сесії, які ініціює госіп. І в нас є якийсь час, час респонсу, коли, який відбувається. Я поясню на часі, насправді все діло от в цьому фі. Насправді цей протокол визначає якусь фі математичним апаратом. Я не дуже сильно володію такими глибокими знаннями в математиці, але воно там є. І от на базі цього фі буде визначатися, жива нода чи не жива. Я просто проведу аналогію з часом. Є якийсь час, ініціюється перша сесія. Вона займає десь там приблизно пів секунди, тобто відбулося все. Окей. Ми не досягли. Ну і правильно, червона лінія – це той ліміт, який конфігурується вами.
Після цього ліміту, коли він, ну скажімо, коли це число фі, в нашому випадку час, перевищить цей ліміт, можна вважати, що ця нода є unreachable. Але ми з нею ще поки що не прощаємося. Там є конфігуроване значення, скільки нода повинна знаходитися за цією межею, коли ми все кажемо, більше лучше її не трогати, хай віддихає. От відбувається перша сесія, до другої сесії ми вважаємо, все нормально з нодою. Відбувається друга сесія, ще менше пішло часу, добре. Третя сесія, четверта сесія, і тут приходить п'ята сесія, наприклад, і ми виходимо за рамки. Тут Касандра, а точніше не Касандра, бо Касандра, я кажу, це все ціле, нема такого мастера якогось, ще чогось. Тут нода, яка ініціювала цю сесію, вважає, що ага, ця нода unreachable, вона собі марка є, і всі інші сесії, які вона буде створювати з іншим, вона всім буде розказувати. Те, що я йому говорив, он тут чувак відколовся, коротше, немає його вже з нами. А інша каже, ні-ні, все нормально, він з нами був там пару хвилин тому, я точно знаю, я робила сесію. І так вони всі обмінюються, це постійно змінююче значення, яке тримається на кожній ноді, і кожна нода за допомогою гостів протоколу це значення шерить з іншими. І так продовжується до безкінечності, точніше до того, як ви законфігурите. Ви можете прямо ручками сказати, що якщо нода не відповідає, а точніше знаходиться за межою, яку ми встановили більше, ніж, наприклад, 10 хвилин, все, не трогай більше ту ноду, ребалансуй кластер, все, її з нами нема, викидай її. А якщо та нода потім з'явиться, сама підконектиться до сід-ноди, вона знову встане в кластер, стане в строй, всім розкаже, вивчить топологію, все, ну, все почнеться заново. Так. А от якщо ці дві ноди, вони фактично домовляються про те, чи там третя нода, ну, можна їй довіряти чи ні? Вони типу консистент про ці інформації, чи вони можуть надумати, я не довіряю твій ноді, а та думаю, я довіряю. Так, вони, і вони не консистентні. Вони, кожна створює свої, і вони зійдуться на тому, в кого буде новіша версія. Кожна меседж, кожна сесія госіпа має свою версію. Абсолютно унікально. Так. Да, і вони, наприклад, коли вони будуть обговорювати між собою третю ноду, то той, хто буде мати latest дані, той буде правий. А якщо постійно, наприклад, з одна нода з третьою, там, наприклад, перша з третьою поганий зв'язок, ну більший зафік, а друга з третьою магнемо найближче знаходиться швидше, і будуть сперечатися. Я знаю, він живе. Так, вони, та, вони будуть постійно, в кого буде latest дані, вони постійно будуть одну одного оврайдати. Це, ну, грубо кажучи, якийсь bottleneck в системі, це треба дивитися, чому одна нода там погано комунікує. Це все буде видно, це все моніториться, на це треба логи. Так, так, по черзі вас. А версія, це що мається власне під версією? Це якийсь таймстемп? Це... Я точно не знаю, який тип. Скоріше за все, таймстемп, мабуть. Один, який має бути синхронізовані. Складно сказати. Я не можу сказати, я не дивився, що конкретно мається на увазі, коли говорять про версію. Я думаю, що, скоріше за все, це прив'язано якось до часу. Так. Я думаю навіть більше. Я думаю, що оскільки ноди знають одна одну і комунікують, вони навіть на собі можуть виставити свій лічильник. І навіть незалежно, які часи в різних там машинах і так далі, вони прийдуть до якогось спільного алгоритму. Так? Цей момент ремонту для конкретної ноди, ну, інакше, більше, наприклад. Так. Або якщо дві, одна нода в одному регіоні, а дві в іншому регіоні, не конфігурувати так, щоб таймаут цей. Звісно, це конфігурується на кожній ноді окремо. На кожній ноді окремо конфігурується, коли ти перестаєш довіряти іншим. Так. А якщо, наприклад, ну візьмемо абстрактну ситуацію, у нас є кластер на 1000 нод, вони всі дізнаються, що одна нода відвалилась, і починається ребаланс. Виходить, що абсолютно всі ноди будуть брати участь в цьому ребалансі, перерозподіляти свої дані між собою. Так. Але це буде відбуватися, ну, не так страшно, як думається, та? Тому що та нода, яку визнали unreachable, її дані були репліковані завдяки віртуальним нодам рівномірно. Відповідно, коли всі поймуть, що цієї ноди більше немає, а в нас replication factor 2, ці ноди, ці кусочки треба ще десь діти, ще в одній копії, то кожна з них швиденько тим, чим володіє, і перекопіює кудись далі. Тобто на це не буде багато часу займатися. Так? Час реконфігурації може відбуватися якісь транзакції. Транзакції? В Касандрі немає транзакції. Транзакція, але якісь обробка, якихось запитів на нодах, передача інформації. Звісно.
Звісно, ви можете кластер постійно. А вам все одно, все залежить від вашого replication factor. Якщо у вас відвалилася якась нода, а у вас replication factor покриває те, що ці дані ще десь є скопійовані, нічого страшного в цей момент. Звісно, звісно. Оце, до речі, питання, яке мені хлопці задавали в перерві. Після того, як кластер збудується, більше нема поняття, це мій ренч, а це твій ренч. Вони всі володіють, хто кого реплікує, це є їхній рендж. Я обслуговую, наприклад, якщо replication factor 2, то кожна нода обслуговує два ренджа. Той, який був її ізначально, і той, кого вона копіює. Немає більше поняття, що є якась драйвер-нода, яка, а, твій нод, твій там, ти впала, твого ренджа немає, хто ж буде обслуговувати, а де репліка зберігається. Всі знають про все. І всі однакові. Коли є звертання до якихось даних, можна працювати не з основними, а з реплікою? Звісно, нема реплік, все. Після того збудувався кластер, всі однакові, просто кожна нода обробляє свій ренч і ще чийсь. Якщо... Але вона може свій, наприклад, віддати свої дані з свого ренчу. Так. Може з чужого, якщо... Запросто, нема чужого. Це теж її ренч, вже. Так, окей. Координується процес ребалансингу, чи передбачений механізм, який буде використовувати бекап опубліковані дані для того, щоб зробити локально? Ну, тобто, чи використовуються дані, які, чи як об'єкт розроблено, зразу, щоб на поточній ході відловити їх і зробити фактично? Звісно, так. З мене, наприклад, стала ситуація, що мій кластер пішов вже буття, так, відбулися. Цілий кластер? Так, я можу навіть цього вибувати. Звісно, що є. Коли ми будемо говорити про storage layer, ми побачимо, що все ж зберігається в пам'яті, на жорсткому диску. Є деяка частинка, яка буде в пам'яті, вона втратиться, але є така структура, як commit log. Після того, як ми перепіднімемо кластер, воно вичитається назад в пам'ять, кластер прийде до консистентного стану. А у вас досвід відновлення кластеру? Я не мав досвіду з відновленням кластеру. Окей, рухаємося далі. Добре. Це, до речі, алгоритм був придуманий у 2004 році, і є силочка прямо на white paper, кому буде просто цікаво, як це було запропоновано Ксав'єром Дефаго. Це потім вам, Тарас, вийшло, я думаю. Партішенер. Власне кажучи, цей компонент, який відповідає, як дані будуть дистриб'ютатись в кластері, як він їх буде нарізати, ці дані сюди, ті сюди. Колись все було в одному місці, та? Ми про це вже говорили, та й ви 100% знаєте, що потім люди прийшли до того, що ці дані треба розподіляти в кластері. За це відповідає оцей цілий компонент, як партишенер, і відповідає він досить просто. Він імплементує кілька алгоритмів. Murmur-3, Random Partitioner і Byte Order, по-моєму. Да, Byte Order Partitioner. Зараз дефолтним в Cassandra працює Murmur-3 алгоритм. Random Partitioner – це вже попередня версія, він вже зараз не юзається. Він працює на MD5, бо Murmur-3 він так і працює на Murmur-3 алгоритмі. Random Partitioner працює на MD5 алгоритмі. А Byte Order просто бере байти, послідовність вашого ключа і приводиться значення до хеша. Ну, навіть не до хеша, а так і бере це значення, яка послідовність байт була. Відповідно, Murmur-3 юзається по дефолту через те, що а, в нього менше колізій, ніж в MD5, який використовується в Random Partition. Б, він чуть-чуть швидший по перформансу. Byte Order дуже стійкий до колізій, він не може видати вам колізії, та? Тому що якщо порядок байт в вашому ключі однаковий, то це 100% однаковий ключ. Проте він дуже повільний. Якщо ви використовуєте ключ якусь стрінгу, можна уявити, скільки там кожен одиничку нолик буде рахувати і так далі. Проте, якщо це щось маленьке, можна використати і ви уникнете колізій. Тож хороший варіант. Таким чином, використовуючи один з цих алгоритмів по дефолту Murmur-3, з вашого ключа буде вирахований хеш, якесь значення, і вже це значення в відповідності до ренджа кожної ноди буде визначено, на яку ноду покласти. Наступний компонент є реплікатор. Він якраз відповідає за те, як реплікувати дані з одного місця туди, кудись інше. Хто цей інший? Так як ми вже договорилися, що реплік, по суті, як таких немає,
Вони то є, і ми то розуміємо, що є якась нода А з визначеним якимось ренджом. Але якщо ми знаємо віртуальні ноди, ми навіть цього ренджа не знаємо. Ми знаємо тільки, що на ній 255 чи інше число віртуальних нод. Рендж вибудує Кассандра сама. Проте, якщо б ми говорили про токени, то так. Ми знаємо, тому що ми руками визначаємо initial value кожної ноди. Реплікатор займається тим, що мусить знайти репліку, кудись покласти ці дані. Виглядає це приблизно так, я буду досить тут швидко говорити, тому що ми це знаємо. Replication factor 3. Кластер 4 ноди. Йдуть дані, записались дані на першу ноду, а точніше я би хотів відразу, щоб ви може уникнути питань, це все паралельно. Тут я буду, звісно, послідовно так трошки показувати, але це відбувається паралельно. Коли запит пішов на write чи на будь-який інший реквест на одну ноду, відбувається відразу паралельно реквести до інших. Ну, якщо це в write, да, з read трошки по-іншому, ми про це будемо говорити. Якщо це в write, відповідно, якийсь час, ну, коли все класно, ми говоримо про хороші умови, нічого не обвалилося, бо потім ми поговоримо, коли щось обвалиться. Всі дані записалися на всі три ноди. Так. Якщо ти кажеш, що write request паралельно, хто їх розподіляє? Хто їх розподіляє? Розподіляє їх така штука, як storage proxy. Ми про це будемо говорити. Ми будемо, у нас ціла секція є на write і read. Зараз мова про реплікатор. От наші дані реплікнулися. І тут якраз це, цей момент, коли входить в роль consistency level. Ви про це чули з попередньої доповіді Андрія. Тому приблизно розумієте, що таке consistency level. Так от, коли ця операція буде вважатися успішною? Коли дані запишуться на одну чи на три ноди? Це вказує consistency level. В нашому випадку consistency level 2, тому будь-які дві ноди, які сказали, я отримав твої дані, завершують операцію для клієнта. Клієнт, я як клієнт прийшов, сказав, запиши мої дані. Коли мене Кассандра відпустить і скаже, все нормально, чувак. Це станеться тоді, коли consistency level буде задовільнений. Consistency level є як на read, так і на write. Будь ласка, це відразу запам'ятовуйте, але ми про це будемо говорити. Трошечки детальніше про consistency level. Є, ну так, можна задавати своє число, 1, 2, 3, в залежності від розміру. Є константні значення, точніше, якби енами, які можна задавати по мірі якогось тюнінгу. Ми зараз, оце якраз секція, де буде трошки тюнінгу. І ви побачите, як можна досягти повної підтримки консистенції. Zero level. Та? Це означає, що як тільки ваш реквест прийде на якусь ноду і дасть свій реквест, дані свого реквесту, то, що ви хочете зробити в write, наприклад, тільки віддасть на цю ноду, то ця нода відразу обрубає реквест, каже, він successful, все нормально, я з ними розберусь. І неважно, впаде вона потім, не впаде, чи вона взагалі зараз доступна до кластера, чи ні, може вона вже, її може вже вважають unreachable, хто його знає, або вона вже всі інші вважає unreachable. Але таке є. Якщо вам це треба, ви можете це використати. Є any. Цей режим відрізняється від попереднього тільки тим, коли ми будемо говорити про write операції детальніше, точніше про data repair, я вам трошки розкажу, що Кассандра робить такі приховані нотатки. Як тільки до неї приходить будь-який реквест, вона собі відразу, точніше мутаційний реквест, це апдейти і інсерт. Вона відразу собі робить якусь нотатку. Ага, я отримала цей реквест. Поки я його не оброблю, я лучше собі десь тут в пам'яті це потримаю. Воно тримається в пам'яті, є свої іщуси, ми про це поговоримо. Але таке є. Якщо ваш consistency level any, то тут відразу ви будете відпущені. Ваш реквест буде відпущений. Так. Це теж якби для швидкої якоїсь маніпуляції. Це вже дає якісь гарантії. Це вже якісь дає гарантії. Нода вас принаймні поняла, що ви хочете зробити. Але ми не знаємо, чи було щось далі. Consistency level 1, коли точно одна нода записала ці дані. Кассандра досить швидка. Ми будемо говорити детальніше, чому її вважають досить швидкою для врайту, там, грубо кажучи. Але це не зараз. В будь-якому випадку, якщо ви в цей ваш replication factor, пути replication factor, consistency level, якщо у вас consistency level 1 або одиничку ви можете руками сконфігурити, ви знаєте точно, одна нода точно записала ваші дані, вони нікуди більше не пропадуть. Quorum – самий оптимальний варіант, він якраз буде використовуватися при одному підходу до тюнінгу. Це означає, що
n поділити на 2 плюс 1 ноду. Тобто на одну ноду більше, ніж половина в кластері, мають підтвердити, що ці дані записані. Оцей варіант і дасть вам повну консистентність. Зараз розкажу чому. Наступний all. Всі ноди мають підтвердити. Цей варіант самий такий жорсткий, надійний, але повільний. Відповідно, трошки про тюнінг. Навіть не про тюнінг, а розкажу про інконсистентність, яка може бути. Є в нас отака ситуація. 5 нод, replication factor 3, вроді все нормально. І consistency level всього-навсього 1. Йдуть дані, хочуть записатися. Селектаються 3 ноди. Це я поговорю, як вони селектаються. Ну, принаймні, я думаю, ви вже всі розумієте після цих запитань, що кожна нода володіє знаннями про всі інші ноди. Кожна нода знає, де є інша нода, яка теж повинна обробити цей реквест. Відповідно, я думаю, тут більш-менш все ясно. Там the read буде трошечки tricky sync. Відповідно, ці дані, як тільки записалися на першу ноду, відразу відбувся респонс. Все нормально. Ці дані записані, можеш робити, що хочеш. Наприклад, читати їх. Та нода собі там паралельно реплікує дані і відбувається read. Ми бачимо, що дані попали все ж таки на ноду 3, ну, але ніхто не забороняє нам вже ці дані читати. Ми ж отримали респонс, що дані вже записалися. Чому ми не можемо їх прочитати? Проте читаємо з іншої ноди. Тому що в Кассандрі нема поняття мастера, не мастера. Все, ви можете до будь-якої ноди підключитися, навіть до ноди 1, яка не є в цій вибірці, вона не є реплікою ваших даних, але вона все одно як виступить в ролі координатора і перенаправить вас на якусь іншу ноду. На яку? Хто його знає? Ну, точніше, я знаю, і ви скоро будете знати, але менше з тим. В цьому випадку відбувається інконсистентність. Дані то записали, а читаєте ще інші дані, якісь старі, не апдейтнуті, або взагалі вам скажуть, нема таких даних. Як це пофіксити? Це фікситься за допомогою цього кворуму. Оптимальний варіант для всіх, він є дефолтний. Тобто, як тільки ви починаєте працювати з Касандрою, ви відразу це з пачки отримаєте. Та сама ситуація. Йде запит, ноди, дані попадають на першу, але оскільки у вас consistency level 2, кворум, тобто на 1 більше, ніж половина. Половина там, грубо кажучи, 1,5, не ціле число. Грубо кажучи, ваш consistency level 2. Це означає, що ми не отримуємо ще респонс, що дані записані. Це означає, що має відбутися підтвердження, що нода, що записалися дані, і тоді ми отримаємо респонс. Все. Тоді можеш гуляти сміло, дані твої вже в надійності. Йде запит. Як бачите, нода 4 ще немає, ще не встигли реплікнути ці дані туди. Але знову ж таки, в нас є consistency level 2 для read операції. І це означає, що я не можу довіряти тільки одній ноді. Відбудеться запит до іншої. Та нода відповість зі своїми даними, а точніше не з даними, а їхньою цифровою репрезентацією. Я про це розкажу пізніше. Якийсь дайджест, якась хеш-сума. Дані порівняються, і нода 4 пойме, ага, у нас різні дані. Тоді вона кверне цю ноду і скаже, дай мені свої up-to-date дані. Ну, в залежності, в кого новіші дані. Для цього треба їх квернути. Ми кверяємо ці дані, дивимося, в кого новіші по версії, і віддаємо latest дані. Все, рід відбувся. Так. Хто кого квіряє? Четверта, третя чи третя? Четверта, третю квіряє, але ця стрілочка велика, яку я намалював, можливо, вона вас конфюзить. Це означає, що дані з четвертої перейдуть на... Ой, дані з третьої перейдуть на четверту, так. П'ята не може бути, вона не в ренджі. В ренджі оці зелені ноди. Це ті три ноди, які задовільняють наш replication factor, ось цей. І вони реплікують ці дані, які ми питаємо. Ні, питати в п'ятої ноди ми можемо? Можемо питати в п'ятої ноди, але вона все одно піде, запитає в цьої, або в цьої, або в цьої. І все одно дві ноди, які обслуговують цей ренч, мають сказати... Зараз буде той ренч, який... Так, так, звісно. Питати ми можемо про дані в любих нод, але обслуговувати ці дані будуть тільки ці три. І тільки ці три ноди мають дійти згоди, що дві з них володіють консистентними даними. Тоді дані вернуться. Так? Якщо у нас буде більший нод, буде там не 3, а 5. Так. І тоді консистенці левел має бути для кворуму 3, так?
Якщо в нас буде, ну та, для кворуму має бути половина плюс один, на одну більше. Це вже гарантує вам абсолютну консистентність. На одну більше. Для read і для write. Для read і для write. Одинаковий кворум level. Буде чекати, що поки закінчиться реплікація з п'ятого на четвертому, чи четверта може розбиратися для швидкості? Буде відбуватися наступним чином. Буде відбуватися таким чином, якщо дані відрізняються, тобто ці нижні стрілочки, це, грубо кажучи, нода 4 ще поки що не питає дані. Вона каже, дай мені цифрову репрезентацію цих даних, якийсь хеш-суму. По хеш-сумі воно пойме, дані однакові чи дані різні. Якщо дані різні, то так, нода 4 буде чекати дані з ноди 3 або з ноди 1. Це вже неможливо, це буде вибиратися тим чином, яка нода є ближче. Я розкажу, як вона знає, яка нода є ближче. Коли дані з ноди 3 прийдуть на ноду 4, порівняється версія і відправиться відразу найновіша версія. А що вже буде з нодою 4? Чи прийме вона? Я на цьому слайді намалював, що вона прийняла собі up-to-date дані. А насправді може бути по-різному. Це конфігуриться. Я про це розкажу. Так, тут добуло пара ще. Тобто, то, що приходить, там така сума і digest, я так зрозумів, що там же репрезентації того дані новіші чи старіші немає. Немає. Чисто хеш-сума порівняти однакові дані чи не. Різниця і кверя в будь-якому випадку будуть. Да. Да. А яка різниця продуктивності роботи системи з таким підходом, коли консистенці левел не кворум? Наскільки швидкість, ну, тобто, чим межа твої, який трейдов? Звісно, ну дивися, маніпулювати цифрами я не зможу, тому що я не засікав. Але як мінімум вдвічі довше ти будеш чекати. Довше то таке поняття, розкажи. Вдвічі мінімум, так. Ну тому що буде від ну буде відбуватися інтернальний, звісно, запит. Якщо вони знаходяться в одній мережі, то це буде не так вже і вдвічі, та це буде якесь менше число, ніж вдвічі. Але все може бути вдруг репліка в іншому дата-центрі. У вас таке можливо. Ми про це трошки поговоримо. Так, ви давайте ви. Якщо буде replication factor, там, наприклад, 10. А консистенсі фактор, то відповідно 6, то відповідно, якщо у нас приходить рій запит, то він запитає 5 нод, так? Да, до 5 нод буде надіслана запит по digest, по хеш-суму. На 5 нод? На всі 5 нод, так. Я про це буду говорити, коли будемо говорити про read-write, але це добре, що у вас є питання, так. Чи перераховується реплікейшн фактор, якщо якісь ноди виходять з строю? Ні. Ні, тому що, дивіться, є одне правило, хороше питання, дуже хороше питання, тому що я б забув про це сказати. Є одне єдине правило, consistency level не може бути більший за ваш replication factor. Банально, бо ви ніколи не задовільните умови свого consistency level. І якщо стається так, що, наприклад, нода, там, не знаю, 3 рано чи пізно відвалиться, то ще поки що все окей, дані будуть репліковані, на, ну, наприклад, на ноду 1. І нода 1 буде хендлити ренч ноди 3. Відповідно, поки що ви ще задовільняєте consistency level. Якщо так ноди будуть відсіюватися, в якийсь момент станеться, що вже все, consistency level не може бути оброблений, все, кластер більше не відповість ніколи на вашу відповідь. Це є іщу, за цим треба моніторити, звісно. Не буває нічого такого, що запустили і воно собі живе. Окей, та Влад. Можна питання, слухай, дивись, якщо в нас на четвертій ноді не було даних, але на третій вони вже репліковані. Так. Відповідно, ми поміряємо хеш-суми і побачимо, що даних немає, попросимо третьої ноди. Да. Але якщо даних не було, чи якось оптимізована ця друга перевірка версійності? Тому що на четвертій ноді даних немає відповідної версії, як такої, чи вона якась є. Якщо даних ні. Ну, тут найгірший варіант, коли дані є, і тоді їх треба ще порівняти, визначити, які новіші, які старіші, і оврайднути старіші. А якщо даних немає, то нічого страшного, ну, то взагалі сквернули з третьої ноди і віддали. А от що буде з четвертою, чи запише вона собі їх, чи апдейтне, це поговоримо згодом. Це цікавий момент, це теж один з крутих фіч в Cassandra, і це теж в ваших руках, як ви це сконфігурите. Про це буде згодом. Ми ще будемо read-write розглядати. І ще невеличкий тюнінг, суто за допомогою цього consistency level, щоб вже розставити крапки над «і». Якщо ваша задача просто мати мега швидкий write, от вам все одно, який буде рід. Ви будете читати раз в рік, а може раз і в 10 років, вам все одно. А от писати ви хочете молнієносно. Будь ласка, тюните це ось так, тоді ваш consistency level на write буде тільки записано в одну ноду, це буде досить швидко.
Всі інші вам все одно на них. Записала на одну і добре. Проте, коли, звісно, будете читати, Кассандра всі ноди перевірить, знайде ту одну, яка буде відрізнятися, і все ж таки дасть вам консистентні дані. Тобто цей підхід гарантує 100% консистенці, але рід буде дуже повільний. Трейд-офф. Зато в райт маєте сильний. І віце версо, та навпаки. Все залежить від ваших, хотів сказати по-іншому, але вимог. Так. Окей. Ну. Добре. Storage layer – це такий серйозніший. Ми його будемо розглядати детальніше. Тут, власне, відбувається вся ця магія з Касандрою і так далі. Storage layer виглядає так. Уявимо, що це наша нода. В пам'яті тримається memtable. Це єдина структура даних, яка є на ноді в пам'яті. Memtable розглядаєте як звичайний key-value структуру. Не знаю. Насправді це є складна імплементація list, linked, concurrent, queue, hash, map чи що. Я не вмію то вимовляти. Єдина гарантія, яку вони імплементнули в цю імплементацію, що клон відбувається атомарно. Відповідно, в них, певно, скоріше, дуже там багато якихось маніпуляцій з цим. Вони добилися цього, що клон структури відбувається атомарно. І вони мають локально, коли ми ітеруємося по цій структурі, точніше, Касандра, коли ітерується, вона робить свою локальну копію. Для того, щоб відгородитися від всіх, ага, що до мене не попало, то не попало, то, що я взяв, то і буду ітерувати, і з ним щось там робити. Це те, що вони змінили. А так, це звичайна key value, конкуренції, ну, захищення від багатопоточності, структура. Все інше знаходиться в пам'яті. Першим ділом розглянемо commit log. Це є дуже проста структура. Це звичайний, як log-файл, ви всі таке бачили. Це є тільки append-only структура. Туди тільки додаються дані. Що за дані? Дані про операцію. Як тільки ці дані про операцію записалися в commit log, ця нода вам скаже, я ці дані отримав. Все, їм більше нічого не страшно. Паралельно ці дані попадають і в memtable. Зараз ми детальніше будемо говорити. Також є така структура даних, як sfstable. Це дуже складна структура, ми про неї зараз будемо говорити. Це вже є оці ваші файли, прям жорстко лежать з даними і метаданими, які потім будуть використовуватись для пошуку. Це є тільки read-only структура даних. І їх може бути багато. Зараз розкажу, чому. Є клієнт, будь-хто. Це може бути інша нода, яка виступає в ролі координатора. Це може бути ваша аплікація, яка підключилась до цієї ноди. Ви пишете щось. До речі, ми дуже часто, я, наприклад, дуже часто використовую write, тому що він один з складних. Тому поступово-поступово цю операцію ви маєте більш зрозуміти, ніж read. Це нормально. Коли ми дійдемо до write і read операції, там я про write буду дуже мало розказувати, бо все було по ходу. От read я розкажу там детальніше. Іде в write. Якийсь мутаційний реквест, update, insert, неважливо. Він відразу паралелізується. Відразу йде один потік appendає в commit log, інший пише в memtable. Memtable – структура, яка може апдейтитись запросто. Ну, знайшли ці дані в memtable, ну і добре, апдейтнув і все окей. Commit log тільки append-only. Ви туди тільки можете додати інформацію про request. Чому вони відрізняються стрілки? Ця суцільна тільки тому, що вона важливіша за ось цю. Нам все одно, точніше ноді все одно, попали ці дані в memtable чи ні. Їй не все одно тільки на commit log. Якщо ці дані попали в commit log, все, що б не сталося в подальшому, Касандра гарантує, ваші дані більше ніде не пропадуть. Як це гарантується, за 2 хвилини скажу. Для чого взагалі цей memtable? Memtable важливий для швидких врайтів і рід операцій. Якщо ви шоно щось вставили, і це шоно, що ви вставили, вже повинно десь кимось квирятися і так далі, воно все буде збиратись в пам'яті, і воно дуже швидко працює. Тому така структура мусить бути. Ви це саме приблизно бачили в попередній презентації, там теж було щось в пам'яті, щось на диску. Відповідно, пам'ять не безкінечна. Це все конфігурується по дефолту memtable, по-моєму, 128 МБ. Як тільки ця межа досягається, дані флашаться на диск. Кожна ця флаш-операція – це новий SS-table файл.
Тому їх багато стає з часом. Тому так само є метод компакції, про який ми поговоримо, як і в попередньому докладі вам розказували. Проте, що це може означати? Це ж вносить певні якісь незрозумілості, якісь непонятки в цю всю штуку. Якщо дані були в мене вже десь в S-стейблі, їх хтось читав, вони витягнулися в memtable. Окей. Потім хтось ще щось писав, і цей memtable знов флашиться в S-стейбл інший. Відповідно, в нас одні ті самі дані в багатьох S-стейблах. Проблема вирішується просто, кожен S-стейбл має свою ж версійність, і читається він від найновішого до найстарішого. Тому ваші latest дані завжди будуть прочитані перші, а до тих старих, які там, вони потім будуть видалені. Я розкажу як, це буде пізніше. Відповідно, як тільки дані були зафлашені в S-стейбл, буде паралельний реквест, який клінапнить ваш commit-log. Commit-log – це повністю append-only структура, яка репрезентує memtable в певний відрізок часу. Як тільки memtable флашнувся, там нема нічого, клінапиться commit-log. Для чого це? Для того, що якщо в вашому memtable була якась інформація, і ваша нода впала по якійсь причині, ви її перепіднімаєте. Відповідно, дані могли б втратитися з пам'яті, вони ж були в пам'яті. В цей момент і вступає в роль commit-log. Він перечитується, і дані ресторяться. Memtable буде відновлений за допомогою commit-log. Знову ж таки, по версійності, кожен меседж commit-log, він читається, і зміни накатуються, в кінці memtable up-to-date, і все, як ніби нічого не було. З цієї всієї структури найскладніше S-стейбл, тому про нього тільки будемо говорити. Решта досить проста. Memtable – звичайна key-value структура, яка може апдейтитися. Commit-log – звичайна append-only структура. Для чого одне до іншого, надіюся, вже більш-менш зрозуміло. А от S-стейбл – це складна структура. Перш за все, треба розуміти, що це повна репрезентація memtable. Все, що було в memtable, все буде там. Абсолютно. Воно одне до іншого equals, коли, можна сказати, коли ми порівнюємо. Да? От в той момент, коли флашиться memtable в S-стейбл, то S-стейбл прийме абсолютно все від memtable. S-стейбл є immutable. Все, що туди попало, все, більше ніколи. Забудьте, що воно якось можна на це повпливати. І тут будуть, я вже очікую питання про апдейт і про деліт, тому я на них відповім пізніше. Вони immutable. Це треба розуміти. Все, що туди попало, більше не може бути проапдейчено. Тільки створюються нові S-стейбли. З часом це конфігурується. Все конфігурується. З часом ці файли будуть мерджитися все в більші структури S-стейблів для того, щоб економити, ну, грубо кажучи, операції на вичитку. Та? Тому що коли ми будемо шукати дані, ми ж повинні по кожному S-стейблу пройтися і глянути, де ці дані є. Коли в нас один S-стейбл або їх менше, це значно скорше. Тому це все мержиться. Це механізм компакшена, про який ви теж чули сьогодні. Я вам розкажу про нього детальніше згодом. І наш S-стейбл, так як я сказав, що це складна структура, він складається з трьох компонентів. Блюм-фільтра, який ви теж сьогодні чули, а я його розгляну, правда, трошки з іншої сторони, але він тут присутній. Це вважається один з реально з найкрутіших варіантів фільтрування, шукання чогось. У мене недавно знайомий проходив співбесіду на Amazon, і його про це питали. Точніше, навіть не його відразу запитали, його заставляли, його питалися, а як би ти ще це удосконалив? І як би ти це ще удосконалив? І так питались, поки він не сказав, та я зав'язаю блюм-фільтр. І після того йому сказали, окей, все, нормально. Відбалансувати дерево? Ні. Там є індекс-файл і там є дата-файл. В дата-файлі вже лежать прям такі RAW-дані ваші, які ви зберігали. Індекс-файл теж складна структура, ми про це поговоримо. Блюм-фільтр. Перше діло, що робить блюмфільтр, він для того, щоб знайти правильну SS-таблицю, в яку можна запитатися про дані. Блюмфільтр є false positive, те, що Андрій пояснив вам вже, я думаю, це пояснювати не треба. Тобто він може сказати, що даних нема, і це 100%, але він може сказати, що дані тут є, але помилитись. Ну, в всякому випадку це краще, ніж він скаже, що даних тут нема, а вони є. Ну, і він зберігається в пам'яті. От така собі SS-таблиця, да, яка я писав, що вона знаходиться на диску, а в неї є свої структури, які зберігаються в пам'яті. Так є, тому що блюм-фільтр будується дуже просто.
Що таке блюмфільтр? Це масив. Запам'ятайте собі відразу, це просто масив чисел. Колись це був просто масив бітів. 0 одиничка, 0 одиничка. Як це працює? В Касандрі є три алгоритми, які працюють, тобто кожна сестаблиця має три блюмфільтра. Кожен блюмфільтр опрацьовується різним алгоритмом. Я зараз тут буду розказувати лише про один, але щоб ви знали, щоб знайти дані, щоб вирішити, що в цій таблиці, в SS-тейблі є наші дані, всі три мають сказати позитивно. Тоді буде вважати, якщо один з алгоритмів, а юзаються такі, як SH1, SSH, SHA, правильно, MD5 і Murmur-3. Коли ці три алгоритми сказали, да, скоріш за все в цьому SS-тейблі є ці дані, тоді ми ліземо в SS-тейбл. Якщо один з них сказав, тут нема даних, значить їх тут нема. Ми говоримо зараз тільки про один. От наш є масив з нуликами, є якийсь ключ, і наш алгоритм видає нам хеш 15. Що ми робимо? Ми ліземо в 15-ту комірку і дивимося, там 0 чи одиниця. Якщо там одиниця, цей алгоритм каже, що дані є. Блюмфільтр каже, дані тут, скоріш за все, є. Якщо там 0, даних нема. Але всі ми знаємо, і так було б супер, ідеально, взагалі, саме класний solution, якби хеш-алгоритми не давали колізій. Відповідно, різні дані в якийсь момент часу можуть попасти на одну і ту саму комірку, і що робити? Це би нічого, коли ми говоримо про вставку. Ну, типу, є одиничка, окей, додаємо ще одні дані, та й нормально. А коли видалення? Нам ж треба декрементнути, сказати, цих даних тут нема. А вдруг по іншому ключу, де сталася колізія, дані є. І якщо ми цю одиничку скинемо на ноль, ну все, блюмфільтр буде казати, нема тут даних, а вони ж то є. Просто колізія в хеші. Ну і для цього, звісно, зробили не байти 1-0, а числа. Це трошки збільшило по пам'яті блюмфільтр, бо він ж колись був взагалі ідеальний. Зараз, звісно, там просто каунтери. Якщо все співпадає, більше нуля, дані, скоріш за все, є. Якщо ноль, 100% нема. Так працює блюмфільтр. Тепер ви знаєте, ви всі підете в Амазон. Що, не хочете? Окей, індекс файл. Індекс файл – це наступна структура, до якої звернеться ваш реквест після того, як блюмфільтр заапрувує ваш реквест. Індекс файл контейнить, скажімо так, всі ваші ключі, які є в датафайлі, і офсет до них в датафайлі, цьому датафайлі, в якому вони знаходяться. Для чого це? Для того, що як тільки ви знайшли ключ, ага, значить 100% вже ви знаєте, ці дані є, щоб не читати цей датафайл з нуля, а вже просто взяти офсет і прямо напряму лупнути до цих даних, це атомарно, і ви їх просто вичитуєте. Є другий tricky sync, тобто той самий індекс файл, який мав би просто лежати як файл, він має дещо в пам'яті. Кожен 128-й ключ підгружається в пам'ять Касандри. І це теж конфігурується. Можете кожен 128-й, можете кожен витягнути ключ, можете кожен 256-й. Це ваші вимоги. Вже ви повинні вирішувати, як вам з цим всім тюнитись. Для чого це, я розкажу. Ну і він використовує бінарний пошук. Всередині, коли він там, коли ми будемо шукати по індекс файлу наш конкретний ключик, буде використовуватися звичайний бінарний пошук. Індекс файл в дії. Виглядає приблизно це так. Щось є в меморі, sampled index, оце про що я вам говорив. Щось є прямо на файлі, прямо на файловій системі як файл. На файловій системі, так як я казав, ваші ключі і офсети. Де ці дані знаходяться в датафайлі. В меморі підгружається кожен 128 ключик по дефолту. Для чого це все? Для чого така складність? Для того, що коли йде ваш реквест, ви кажете, дай мені дані по ось такому ключу. Відповідно, спрацьовує блюмфільтр. Це перше діло. Бляха, я хотів тут запитати, щоб ви мені сказали, що буде перше. Я сам проскочив. Блюмфільтр буде перше. Ти правильно сказав. Воно йде в блюмфільтр і питає, взагалі це SS-тейбл нам треба чи ні? Каже, да, скоріше за все треба. Лізем тоді в sampled index і шукаємо range, чи входить наш ключ від до чогось. Відповідно, sampled індекси, вони в пам'яті, відповідно, це відбувається дуже швидко. Наша задача, як найшвидше розібратися, є тут дані чи нема, взяти їх і свалювати. Відповідно,
Ренч є 128, 256, а ми ковіряємо 201. Скоріше за все, да, от він наш ренч. Ці дані, скоріш за все, тут є. Після того ми починаємо пошук по індекс файлу, оцим бінарним пошуком, не з нуля там, чи ще звідкись, а зі 128 ключика, той, який є крайній лівий від нашого реквесту. Наш реквест 201 ключ, крайній лівий 128. Все, від 128 донизу бінарним пошуком шукаємо наш ключ. Знайшли наш ключ, упс, я думав, що в мене ще якась анімація, я вже так привик. Знайшли, от там є 201 ключик, я так хотів, щоб тут була анімація. От. Знайшли 201 ключик і після цього отримуємо офсет, ліземо в дата файл, по офсету дістали і все. Виглядає все дуже круто, правда? Поки не говоримо про апдейти. Окей, вибачте, одне питання, я щось цей провтикав. Це іменно Bloom-фільтр нам дає ренч, від якого ні. Маємо шукати? Ні, Bloom-фільтр просто говорить, що в цьому SS-тейблі, скоріше за все, є твої дані. Все, що він робить, він більше нічого не робить. Ще було питання. Так, чому тут саме така версія, що ми просто беремо кожен 128-й типу індекс, типу кишу, нічого не просто не зав'язати, якісь бітрі і все. Суть та сама була, менше рідів. Я не знаю. Вам треба на Data Stacks піти і запитати. Ну, чому саме 128-й, я знаю, тому що це дефолтна конфігурація. Ви можете зробити кожен 256-й. А чому вони вирішили саме так зробити? Ну, мабуть, тому що вони хочуть тримати щось в меморі, щоб це було скорше. Чи ваш solution спрацював би краще, я не знаю, це ж треба досліджувати. Можливо, кращий. Якщо ви так вважаєте, може, є смисл їм написати. Ну, не знаю, чесно, серйозно. Я просто, коли це досліджував, коли я з цим розбирався, насправді дуже мало матеріалу, який вам скаже щось точно. Треба, як мінімум, кудись лізти глибше, щоб хоча б зрозуміти те, що пише книжка, окей, воно десь на межі правди. Ну, окей, з цим розібралися, і після того, коли ми вже знайшли ті дані, ми ліземо вже в дата файл по офсету і вичитуємо. Compaction Manager, останній з наших компонентів, які ми сьогодні розглянемо, він якраз відповідає за мерч. Оцих мерч SS-стейблів все більше і більше і більше і більше, і як менше залишати оцих кусочків, які там флашаться з пам'яті. Тому що це затратна операція, кожен раз файл вичитувати, щось там дивитися, є дані, нема. Для цього, звісно, спасає все ж таки цей sampled index, бо він в пам'яті, ми не робимо IO операцій. Але якщо у вас якісь, ну, погано, скажімо так, дистриб'ютуються дані, у вас там якісь ноди нагружені, ще більший рендж, ви будете їх квиряти тільки попусту. Compaction є два види. Один з них дуже складний. Перший – це sized tired. Він працює від двох параметрів, які теж конфігуруються. Перше питання, він дивиться на те, скільки є SS-стейблів, на їхню кількість. 1, 2, 3, 4 – це на нього впливає. А друге – на розмір. Він дивиться, щоб вони були приблизно одинакового розміру. Тобто він не буде мержити якийсь маленький з якимсь дуже великим. Він буде менший в більший, потім ті в ще більший, ще в більший. І коли виростуть два великих, тоді він їх змержить. Залежить від конфігурації. Ми зараз на прикладі трошки розглянемо. А другий – leveled. Це означає, що всі ваші SS-стейбли будуть рознесені по рівнях, і цей підхід дуже складний. Проте в нього є свої бенефіти. Ми його, на жаль, не будемо тут розглядати. В мене він був. І в мене був слайд, як воно все розтікається, але це реально дуже складно, дуже-дуже. І він не юзається по дефолту, тому ми розглянемо тільки sized tired. Про leveled можу сказати одне. Всі ви бачили в фільмах, а може і в житті, бо я не бачив, як бармени розливають там стаканчики посортовані отак донизу, наливаєш верхній, коли він наповнюється, перетікає в нижній і так далі, і так далі. Так працює leveled. Прошу. Можна суботи фешн. Так, ну, бляха, я не ходжу в фешн. Чи ти палиш мене? Так що є отака структура, він працює досить складно. Ну, зараз я трошечки про нього скажу, де він кращий, ніж sized tired, а де sized tired гірший, ніж leveled. Про те, щоб ви розуміли, як працює leveled, він десь так і працює. Тобто є рівні, кожен рівень вдвічі більший, в 10 раз більший по пам'яті за попередній. Тому така піраміда, дані попадають вгору і вони десь там колись дійдуть донизу, коли їх буде багато. Ми говоримо про sized tired. Уявимо, що в нас оцей compaction level стоїть 2. Це означає, що два файли
Приблизно однакового розміру. Цей розмір конфігуриться. Я забув його винести сюди на слайд. Я навіть не пригадую, який дефолтно стоїть. А, дефолтно 128, правильно, як memtable. Memtable 128, він флашиться на диск, відповідно, приблизно всі 128 МБ файли з стейблу будуть мержитись. Compaction level стоїть 2. Відповідно, як тільки бачимо такі два файли, ми їх мержимо в один більший. Виглядає це приблизно так. Є в пам'яті один файлик. До нього приходить інший файлик. Запускається compaction механізм, стає один з двох. Проте є особливість, для того, щоб нас забезпечити, щоб під час компакшена чогось не трапилось, машина кришанула, ще щось, попередні файли не витираються. Вони зберігаються на певний конфігурений час. А точніше, навіть не час, а є цілий метод. Ви можете вказати, видали мені їх при наступній компакції, а можете сказати, хай поживуть ще якийсь час, а потім їх видали. Це зроблено якраз для того, щоб от вдруг щось станеться під час компакшен механізму, і дані, щоб не втратились, лишаться ці файлики менші. З часом вони видалються, звісно, коли все пройшло успішно, вони будуть видалятись. І так буде продовжуватись далі. Будуть приходити нові, вони будуть мерджитись, звісно, не відразу видалятись, з часом. І відповідно, отут, коли вже є два великих, настав час мерджити і їх. І так буде постійно, далі, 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 поки не відбудеться, ну, приблизно отака історія, тобто, у вас будуть багато маленьких, тому що між ними та пам'ять завжди буде флашатись на диск, їх буде багато. І дуже мало, але реально великих. В ті, які з часом там намержуються дані, він там може бути один. І поки стане ще один такий, щоб їх змержити, може пройти дуже багато часу. Залежить від ваших умов. І тут спрацьовує механізм мажорної компакції. Це конфігуриться за якийсь час або пам'ять, коли всі ваші SS-стейбли займуть якусь певну пам'ять, там, сотню терабайт, запусти цей механізм. Або раз на добу, або раз на місяць запускати цю мажорну компакцію. І тут алгоритм не розбирається. Маленький файл, великий файл. Взяв все, скліпав докупи, і є один великий. Цей механізм дуже ще відповідальний тим, що якраз в цей момент відбувається механізм антиентропії, про який я зараз розкажу. Але щоб ви знали, що він відбувається саме зараз. Якщо забудете, я нагадаю. Відповідно, що таке механізм антиентропії? Це підхід, як відновлювати дані. От що, так? Так. Мерч відбувається всюди по версійності, але якісь дані перезаписують старіші дані, чи може там якісь? Звісно, так. Звісно, самі новіші оврайдують старіші. Тільки так. І якраз в цей момент, вибачаюсь, якраз в цей момент видаляються ті рекорди, які були помічені, що вони deleted. Я розумію, що це звучить складно, чому вони помітені як видалені, але я про це розкажу пізніше. Оскільки, ну, ви повинні принаймні розуміти, я вже казав, що SS-стейбли є immutable. Ми їх не можемо змінити. Якщо там є дані, ми не можемо їх видалити. Але ми можемо ставити інший рекорд, який саме, і помітити його, що він deleted. А потім при час компакції ми побачимо, так цей рекорд делітнутий, нафіг нам його вставляти. Видаляємо. Отак, окей. Ще питання. При мердженні файлів якась компресія відбувається, чи просто збільшується? Просто збільшується файл. Для того, щоб не мати тут тих... Звісно, якщо ви додасте туди ще компресію, вам придеться потім декомпресувати, коли ви будете це читати. SS-файли немає того. Окей, рухаємося далі. Data repair. Це, до речі, остання річ, по-моєму, бо я ж кажу, не пригадую слайдів взагалі, пам'ять коротка. Це, по-моєму, останній слайд перед невеличкою перервою. Далі буде легше. Далі вже... Так, ви вже мали би відчути всю жесть Касандри на собі, тому далі вже буде легше. Окей, добре. Насправді, жесті вже як такої не буде, залишилося всього-навсього кілька слайдів. Ну, 25, ну все нормально. Зараз будемо говорити про read and write і задінемо трошки update і delete. Ну, починаємо. Write. Про write ми говорили сьогодні багато, так як я і казав, в кінці я не буду зараз про нього дуже багато говорити, тому що я на ньому наводив практично всі принципи, як працює storage level, layer і так далі. Тому про write досить примітивно. Відбувається write request. Я виберу найгірший кейс, коли цей write request пішов на якусь ноду, де ці дані не повинні бути тут. Тобто partition key повинен, по partition ключу ми бачимо, що ці дані повинні йти кудись інше. Тому що якщо ми попали відразу на ту ноду, де це є, все значно спрощується. Тобто цього леєра нема. Я вибрав worst case, щоб просто показати. Тут є storage proxy.
Це ще один леєр, який ми не розглядали на попередніх слайдах, тому що він грає роль тільки в цих edge-кейсах, коли ви підключились до кластера через ноду і робите якийсь реквест, а ця нода не може обслуговувати ваші реквести. Ну, не її, це обов'язок. Тому є такий леєр, як Storage Proxy, який за це відповідає. Він робить відразу, якщо це write, відразу паралельно в commit-log, і commit-log – основна операція, тільки від його відповіді буде залежати, успішна операція чи ні, і в memtable. Далі теж flush і VSS table, як ми проходили. Тому тут з цим вже, я думаю, це найскладніший варіант. Чи може клієнт якось оптимізувати відсоток попадання в правильну ноду? Тобто, що я хочу... Це я розумію, Пшторш, це ж залежить від того, як ти побудуєш, скажімо так, свої таблички. Оці, на початку ми говорили про ключі, що є композит і так далі. І в цих ключах є частинка, яка відповідає за партишени, там partition key. Саме він відповідає, де будуть знаходитися дані в вашому кластері. Чим оптимальніше ви продумаєте цю логіку на початку, тим оптимальніше ваш кластер буде розподілений, і тим оптимальніше ваші реквести будуть йти. По-іншому ти ніяк на це не вплинеш. Касандра сама визначає, тобто кожна нода знає ренджі інших нод, і як тільки прийняла реквест, вона знає, куди тебе направити. Що тут можна оптимізувати? Можна оптимізувати на яку найближчу ноду, але це коли рід. Про це ми будемо говорити. Коли рід, він оптимізований, він дійсно шукає найближчу ноду, куди зробити рід, щоб оптимізувати це питання. А коли в write, все відбувається паралельно. Паралельно на всі ноди, які повинні контейнити ці дані, в залежності від replication factor. Replication factor 3, як на малюнку, значить 3 потока пішло писати туди. Так. Request завжди звертається до конкретної ноди, чи може використовуватися listener, який cluster name, наприклад, собі має, і вже розпідляється подання до треба? Ні, нема такого. Нема ніякого single point для цього всього. Це обична фізична нода. Підключився до неї, через неї комунікуєш. Тобто в коннекшені треба завжди прописувати якусь конкретну ноду? Якусь конкретну або список. Можна дати список нод, якщо тої нема, чи недоступна, до іншої піде. Чи бувають такі кейси, коли нода вже фізично не може приймати даних? Що тоді? Якщо фізично не може приймати даних, це от питання, що воно було в кулуарах, мене питалися. Якщо в тебе закінчилася пам'ять на диску, все, нічого не буде. Ця нода не зможе приймати, ну, фізично, та, закінчилась вся фізична пам'ять. Переправлятися. Не буде нічого переправлятися. Цей реквест прийшов на цю ноду, вона не має пам'яті обробити, вона, звісно, там впаде, якийсь екзепшн і так далі. Цей реквест зафейлиться, але є репліки. Якщо в тій закінчилась пам'ять, не факт, що в інших закінчились, скоріш за все, інші можуть обробити цей реквест. Ну і знову ж таки є різні механізми, оці data repair, про які ми говорили, типу hinted handoff. Оця нода 1 собі запише hinted handoff. Якщо якась нода вже не справилася, не може обробити, постійно фейлиться, цей hinted handoff постійно буде пробувати. Ну і це фіксується менеджментом кластера, насправді. Коли ви менеджуєте кластер, ви повинні взяти якісь метрики і відсікати такі моменти, що у вас якась нода підходить і в неї там пам'ять закінчується, і вона фізично не може обробити ці дані. Окей, це write. Про нього проговорили, ми про нього досить багато говорили. Ще така невеличкий слайд, можливо, його варто було ставити наверх, коли говорили про data repair, але це все-таки стосується write. Оце та сама схема, тільки з іншого ракурсу. Є нода, яка розсилає write операцію на три інші ноди. Що відбувається? Ну, в нашій конфігурації consistency level 2. Відповідно, як дві ноди скажуть, що дані отрималися, реквест буде вважатися, що все з ним окей. На іншій ноді може статися якась помилка, це може бути будь-що. Пам'ять закінчилася, нетворк пропав, просто нода недоступна в якийсь час, щось вона там зайнята, компакшеном мажорним або ще щось. В общем, не достукались ми до цієї ноди. То включаються оці механізми data repair. Це може бути механізм антиентропії в якийсь період часу, коли буде відбуватися компакшен на якійсь ноді. Ці рекорди будуть порівнюватися на іншій ноді, є вони, нема, яка версія, і постарається відновити. Або read repair, коли буде йти read на якусь з нод, нода 4 чи нода 2, неважливо. Якщо у вас ввімкнений режим read repair, воно теж, в залежності від consistency level, якщо ваш consistency level 2, як в даному випадку, дві ноди мають підтвердити, вони прочекають і ту третю, яка не буде брати участі. Наприклад, якщо в участі вичітки буде брати нода 4 і нода 2,
а нода 3 так і лишиться собі inconsistency. То при включеному режимі read repair, після того, як ви отримаєте свої дані, все одно буде зроблений реквест на ноду 3, щоб перевірити, чи все там консистентно. Тому цей режим опціональний, можливо, це вам не потрібно. І, звісно, спрацює shahinted handoff. І буде спрацьовувати доти, доки або не появиться ця нода, або там, по-моєму, є час життя цього хендофа. Ви можете це законфігурити, і якщо вже час вийшов, то нода 1 перестане робити ці спроби. В іншому ж випадку, якщо нода 1 так і продовжує повторити цю приховану нотатку, а якийсь із механізмів вже спрацював, і нода 3 вже привелася до консистентного стану, то коли повториться hinted handoff і спрацює, дані нічого з ними не відбудеться. Порівняється версія, ага, ці дані вже цієї версії тут є, окей, нічого не робимо, операція буде успішна, і hinted handoff видалиться. Так працює write. Про це більше тут нічого не скажеш. А от read... Рід складніший, про нього ми сьогодні рідко говорили, і з ним є свої певні такі теж цікаві рішення. Все так само, відбувається рід реквест на якусь ноду, а куди цей storage proxy має зробити запит вичітки? Якщо з врайтом все зрозуміло, є replication factor, він нам говорить, скільки нод повинні контейнити ці дані, давай паралелізуємося і будемо просто моніторити кожен потік, що з ним сталося. Хтось записав окей, хтось не записав окей, будемо робити якісь повтори і так далі, ті всякі hinted handoff-и. А що в даному випадку? Як ми будемо читати? Це ж складно, це ж треба знати, ми ж хочемо це оптимізувати кінець кінцем. Вдруг він зараз полізе читати з ноди, яка в Штатах знаходиться чи ще десь. І для цього є така штука, як snitch function. Snitch перекладається як доносчик, іншими словами шестьора. Кожен хоче мати свою шістьору з корисними даними. Ця функція, вона займається тим, що вона бігає і опитує кластер для того, щоб потім при read-реквесті ми знали, яка нода є найближча, яка нода є сусідом, а яка нода є потім сусідом наступної ноди. Таким чином ми сортуємо всі наші ноди, і таким чином ми маємо потім якийсь список, до яких нод ми будемо посилати реквести. Ми це подивимося на прикладі. Які є snitch-функції? Насправді їх дуже багато. Їх є більше, ніж я тут навів. Про деякі з них ми поговоримо, про деякі ні, тому що, ну, вони, по-перше, не використовуються, наприклад, такі як rack inferring snitch або property file snitch. Це старі версії, які були зроблені спочатку, вони менеджуються все руками, і цього давно ніхто не любить робити. Інші ж, більш динамічні, про них ми поговоримо. Для прикладу, simple snitch. Що він робить? Як ми вже знали, що Cassandra – це ring representation cluster, чому ring? Тому що всі вони від ренджа до ренджа будують коло. І остання нода замикає, знову ж таки, зсилає свій ренч на першу ноду. Все в межах хеш функції, яка в нас є, від мінімального числа до максимального. Після максимального числа все перекидується на саме мінімальне. І по колу пішли. Ця snitch-функція опитує цей ренч, знаходить наступну в ренджі і вважає, оце мій сусід. І неважливо, що вони можуть бути територіально рознесені дуже далеко. Тому цей метод є не дуже оптимальний. Але якщо я не помиляюся, вибачте, не приніс з собою цих знань, я не пригадую, по-моєму, він є дефолтним. Тому якщо вас це не задовільняє, і скоріше за все, якщо у вас кластер рознесений, подбайте про те, щоб ця функція була іншою. Зараз поговоримо про інші функції. Але якщо у вас все десь в локальній мережі, то це окей, це спрацює, це нормальний підхід. Другий динамічний snitch, він працює трошечки краще, ніж попередній. Він робить запити, пінг, до кожної з нод. Це не Gossip протокол, щоб ви не помилялися. Це зовсім окремий функціонал, зовсім окрема функція, яка пінгає інші і знаходить ту, яка, ну, вважає сусідом ту ноду, в якої найкоротший респонс. Оце, мабуть, більш якийсь такий вже production layer, коли в нас можуть бути рознесені ноди по різних там, не знаю, дата-центрах і так далі. Ви ж хочете, щоб ваш рід був найскорший. Тому це, в принципі, оптимально. Але хто його знає, можливо, нода, яка до вас найближча, в той момент щось зробила і дала просто неоптимальний результат, а ви вже будете вважати її не своїм сусідом. Тому є функція, яка працює все ж таки через Gossip.
ця функція, її імплементація, виглядає наступним чином. Ви йдете ручками в цей файл Cassandra RecDC Property і прописуєте там дані про цю ноду. В всіх попередніх варіантах ви повинні було описати взагалі весь кластер. Твій сусід – ось ця нода, а цієї ноди – сусід – ось ця нода. В даному випадку ви просто говорите, хто є ти, в якому дата-центрі ти знаходишся і в якому рек ти знаходишся. Що таке рек? Це, грубо говоря, така холодильник, в якому стоїть ваш сервер. Якщо ваші всі машини в одному холодильнику, то це круто. Якщо вони в різних, то треба вказувати. Це все конфігурується, і ці ноди за допомогою гості протоколу, того хаотичного, який бігає і обмінюється даними, взнають одна про одну. І тоді знають, ага, мій сусід – той, хто знаходиться в тому самому дата-центрі, той, хто знаходиться в тому самому рек. Це взагалі там швейцарська сім'я, грубо сказано. Якщо в сусідньому рек, то це вже більш сусід. Ще така цікава особливість. Так як я сказав, Cassandra прекрасно працює з багатьма дата-центрами. Як відбувається будь-яка операція, коли з одного дата-центра реквест йде в інший дата-центр? От уявімо, що всі репліки знаходяться взагалі в іншому дата-центрі. А я ж вам говорив, що все паралельно. Відповідно, всі три потоки, наприклад, якщо в нас replication factor 3, і всі вони знаходяться в іншому дата-центрі, то це ж буде в інший дата-центр, три потоки, а він хто знаде, і скільки це займе часу і так далі, то Cassandra має для цього solution. Для такого випадку, коли вона бачить, що ця нода в іншому дата-центрі, тому цей підхід самий крутий, бо він вказує. Ви вказуєте деякий дата-центр в іншому, ми не знаємо дата-центр. Ми знаємо тільки, хто найближчий в ренджі, і ми знаємо тільки, в кого найкоротший респонс. В цьому випадку ми навіть знаємо інформацію про дата-центри. І якщо ми побачили, що всі три ноди, які ми хочемо зробити якусь операцію в write-share, знаходяться в іншому дата-центрі, ми просто делегуємо роботу координатора іншій ноді, яка знаходиться в іншому дата-центрі. Появиться ще одна прослоєчка на всіх тих малюнках, де я показував з, грубо сказано, зараз бляха-муха. Про це поговоримо. Просто появиться ще одна прослойка, яка вже знаходиться в іншому дата-центрі. Вона є одна, ви не до всіх лізете. Вона є одна, ви до неї і ви делегували роботу координатора, і вона вже в своєму дата-центрі розбереться, це значно скорше, ніж ви з іншого дата-центру. Як це відбувається в in-action? Та? Відповідно, уявимо, що в нас є така ситуація. Кластер 7 нот, replication factor 4, consistency level 3. Де request? На нашу ноду, там є той самий storage proxy, який відразу, маючи ці snitch функції, він серед всього нашого кластеру відразу знає всіх своїх сусідів, знає, хто найближчий, хто після нього і так далі. І що буде далі? Далі він робить read дату, дані, він вичитує з першої найближчої ноди. Я впевнений, що може це не дуже оптимально, можливо, було б якось по-іншому, але він буде так робити, так це імплементовано. Він лізе на першу ноду і надіється, що все окей, і буде читати дані звітом. Але consistency level у нас 3. 3 ноди мають сказати, що це дані консистентні. Тому він зробить ще 2 реквеста за дайджестом, цифровою версією цих даних, хеш-сумою, і буде порівнювати. Мені хлопці, коли я розказував про цей підхід, казали, було б, може, круче, якби він відразу зробив get digest до всіх, перевірив, чи дані однакові. Якщо однакові, тоді з будь-якої їх читав. Ну, не з будь-якої, а з першої. А якщо не однакові, то відразу робив якісь маніпуляції. Я не знаю, що це було б краще. Принаймні, в Cassandra імплементовано саме так. Дані по дані піде реквест на ноду 3, на всі інші піде реквест просто по digest. Якщо дані дайджести всі співпадуть, то дані консистентні, ви задовільнили свій consistency level, і вони вам віддадуться нагору. Якщо щось відбудеться не так, і дані не співпадуть по хеш-сумі, то на всі три ноди піде реквест по read data. Я тут не маю, на жаль, анімації для цього. Піде реквест по read data. Після того дані з найновішою версією будуть повернені вам як результат вашого реквесту, і все. А що буде далі? Нода 6 взагалі не брала участі і так далі. Отут то місце, де вступає в ігру read repair. Якщо він увімкнений, то після того, як ви отримаєте свій респонс,
дії не завершаться. Буде ще вичітка з ноди 6, буде перелупачуватися всі ці ноди і приводитись до консистентного стану. Якщо цей режим виключений, то нічого не відбудеться. Ви візьмете найновіші дані серед цих трьох нод, які є вашими сусідами по сніч-функції, візьмете найновіші і нічого не відбудеться. Навіть якщо на ноді, там, грубо кажучи, 3 були старі дані, а ви вичитали потім новіші дані, наприклад, з ноди 5, то на ноду 3 вони не підуть, вони не будуть апдейтитися. Все лишиться в своєму стані. Ваш реквест буде задовільнений, ви візьмете найновіші, але кластер не буде при цьому змінюватись, бо ви не хочете цього. Не хочете ніяких затратних операцій, ви хочете рід взагалі просто мега-швидкий. Тому це конфігурується. І самий такий вже взагалі глибоке проникнення в SS-стейбли, це просто потрібно знати. Та? Чому? Я ще обіцяв сказати про апдейти і деліти. Мене просто не спитали, тому я кілька слів скажу. Чому в Кассандрі апдейти і деліти є складними? Значно складніші, ніж просто read і write. Коли робиться апдейт, оскільки наші SS-стейбли є immutable, ми не можемо їх змінити. Ці дані всередині відбувається перш за все read по ваших критеріях. Ви зробите read, ви вичитаєте ці дані з SS-стейбла, вони піднімляться в вашу пам'ять, в memtable, в пам'ять машини, і там буде накочений апдейт. Після цього, якщо ви змінили якесь поле, яке грало роль partition ключа, ці дані ще й можуть бути переслані вже на іншу машину, бо інша машина хендлить тепер ці дані. Ця машина більше не відповідає за цей ренч. Тому це складно. Тому, якщо у вас дуже часті апдейти, треба задуматися, може Кассандра не ваш варіант, може є інші солюшени, не знаю. Деліт трошки легша операція, ніж апдейт, але теж. Коли йде деліт, відбувається рід. Ми не можемо фізично піти і видалити з SS-стейбла. Відбувається рід даних, вичітка даних, він меморі. Після того він меморі вони позначаються як deleted. Я вже не пригадую, як точно називається цей маркер. Просто додається якась приставка в ці дані, я вже не пригадую точно. Що вони, так. Tombstone? Так, Tombstone, так. Правильно. Додається ця приставка, ці дані вважаються видалені, всі, відповідно, реквести по ці дані майбутні. Коли зустрінуть такий рекорд з такою поміткою, а відповідно все починається з memtable. Ми перш шукаємо там, якщо там немає, ми йдемо до SS-стейбл. Відповідно, як тільки ми зустрінемо рекорд з такою поміткою, ми кажемо, нема таких даних, все, чувак, сорі. Що буде з тим всім інших? Ми ж не видалили насправді. І насправді з часом ці дані з memtable так само зафлешуються на SS-стейбл якийсь. Хто їх коли видалить? А їх видали compaction механізм. Коли він буде робити компакшн, він буде перегруповувати ці всі рекорди, він побачить, цей рекорд помічений як видалений, то все, більше його не вставляємо в інший файл. Отак це працює, тому це не оптимально, та, на мою думку, це вносить якийсь оверхед в це все діло, але знову ж таки треба дивитися на кейс. Якщо ваш кейс саме апдейти, то, скоріше за все, Кассандра не є хороший варіант, так? Завжди хочеться дані нормалізувати. І, наприклад, якщо в випадку книжок авторів, чи доцільно структурувати ці дані, виділяти авторів в іншу фемлі, не знаю, і вказувати в книжках там тільки ID-шки цих авторів? Ні. Дивіться, все зводиться до одного. Якщо ви передбачаєте мутаційні реквести, типу апдейти, які затрогують поля, які беруть участь у брахуванні партишн ключа, то в принципі це окей. Тому що якщо не партишн ключ, то в принципі це нормально. Це буде трошечки оверхед, тому що перш за все одно підуть і вичитаються дані. Потім накотиться апдейт, і це буде як вставка. Вони будуть з невеличким оверхедом. Проте, якщо ви зміните і партишн ключ, ця нода кудись їх мусить діти тепер ці дані і кудись перекопіювати. Окей. Добре, рухаємось далі. Рід на SS-стейблі. Ми вже бачили, в принципі, як так. Я це мушу йти трохи офтоп питання, тоді хотів задати просто одне. Давай. Вчора чи позавчора
Олександр Шепельов, я знаю, що такий написав твіттер, такий цікавий твіт. Олексій, перепрошую. Дякую, будь ласка. Олексій Шепельов написав, каже, що не можна говорити про те, що ти добре розібрався в якійсь технології, якщо ти не знаєш, що її можна ненавидіти. Так розказував про Касандру, така крута, класна штука, що не можна ненавидітися? Компакшн. Ні, звіні. Ні, компакшн — це ще півбіди, там в ній багато що можна ненавидіти. Реально дуже багато що. Ну, наприклад, я би ненавидів оці апдейти і деліти. Мені це, наприклад, не подобається. Дуже не подобається. Так само мені не дуже подобається підхід, грубо кажучи, оцього data repair. Тобто якийсь hinted handoff, який, звісно, тримається в пам'яті. Ця ж машина може впасти, hinted handoff втратиться. Відповідно, ми потім надіємося. Тобто оце eventually consistency. Ми ніколи не маємо гарантії, чи воно вже зараз прям буде консистентне, чи може через рік. Це, ну, треба дивитися чисто на той кейс, який у вас використовується. Ну, мені це, наприклад, не дуже подобається, але з тим нічого не зробиш. Вона є, проте є оці різні consistency level, якими можна досягти якогось консистент даних при кожному реквесті, проте ти б'єш по-іншому. Це просто все трейд-оф. Тобто, мені не подобається одне, що реально не подобається, тому що всі реально піарять Касандру. Я був на докладі чувака з DataStax, та він, по-моєму, вдома фотографію Касандри має, якщо вони там мають таке. Але насправді Касандра – звичайна база даних. Якщо отако подивитися, все, що ми сьогодні обговорили, що є магія? Нема магії. Блюмфільтр магія? Ні, не магія. А що тоді такого? Нічого тут немає такого абсолютно. Просто класні best practices взяті з DynamoDB, взяті з BigTable. І от мене харить, коли говорять, що Cassandra – це все, панацея. Це не так. Cassandra – це просто один з варіантів, і кожен повинен вибрати, який його варіант. Окей, як відбувається все ж таки read з SS-тейбла? Ми вже знаємо, що є блюмфільтр, ми вже знаємо, що є індекс файл. Ми, в принципі, вже все знаємо. Якби не один маленький tricky sync, є ще один блюмфільтр, який тримає в собі дані про рови, про кожен ров. Для чого це? Пам'ятаєте, я вам говорив на самому початку, що якщо ви робите реквест по дані, а ми ж, у нас ж схема less, у нас немає всі дані однакової схеми. Є дані, де немає цих полів, по яких ви робите запит. Тому ці дані не повинні брати участі у вашій вибірці. Відповідно, відбувається перший запит до того на межі блюмфільтра. Він вирішує, окей, пускати тебе цей SS-файл чи ні, SS-тейбл. Якщо він сказав впускати, тоді йде реквест до іншого блюмфільтра, меншого, який каже, окей, блюмфільтр, дай мені тепер всі рекорди, точніше, правильно, всі рекорди, які рекорди тримають мій колум, по якому я роблю запит, наприклад. І він тоді відсіює всі інші, і тільки тоді ви лізете в індекс-файл, і ви вже просто на ті, які, ну це ж бінарний пошук там використовується, ви вже ті, які не задовільняють вас, ви просто їх оминаєте, вони взагалі не беруть участі, ваші вибірці. Оце єдиний такий нюанс, який я вам не говорив раніше і говорю зараз, що просто є ще один блюмфільтр. І цей ще один блюмфільтр якраз для того, щоб оберегти ваші реквести, зробити їх оптимальнішими, і щоб ви не лізли туди, де просто нема ваших даних. На відміну від реляційних баз даних, ви все одно будете брати вибірку елементи, де нема ваших даних. Це майже кінець. Я розумію, що... До речі, у вас досить багато залишилось. Я думав, лишусь я і Тарас. Окей, це майже кінець. Все, що я би хотів ще додати до цієї доповіді, це коли я просто гуглив, читав, я зустрів в книжці ось такий графік. Я не міг його сюди вставити, тому що це підтвердження тому, що я не люблю, коли піарить Касандру. Якщо подивитися, то MySQL по throughput-у практично такий самий, MySQL по throughput-у, практично такий самий, як Cassandra. Тому якщо ваше перше діло ваших замовників, зроби мені такий throughput, щоб все було окей, і все одно на fail tolerance і інші питання, юзайте MySQL. Throughput на що? На write? Прошу? Throughput на що? На write, так. На write. Звісно, ти зробиш лід по якихось там предикатах Так. Але є... Завжди можна підібрати. Звісно.
Питання цього всього тільки в одному. Я від всіх, з ким не спілкувався про Касандру, хто має якийсь досвід, піарить її, вона лінійно скейлиться. Строупут лінійно скейлиться. Окей, але... Багато Касандру, сорі, нарешті можу голосно говорити, приходьте 1 квітня Морнінг Кристинг публікації, це був проект, на якому я був задіяний майже цілий рік, де ми від Касандри поступово відмовлялися. Тому, якщо вам хочеться, от зараз ви набрались позитива. Не позитиву, досвіду, набрались досвіду. Чи позитив це, чи ні, це вже хай кожен собі вирішує. Специфічні запити, специфічний лов, який Касандра не витримувала. Але якщо у вас лов такий, який вона витримує, вас все задовольняє, це прекрасне, надійне рішення світу на висоті. Одне найнадійніше, яке тільки на даний момент є. На що? На аеросфайл. Окей, добре. Тому от такий графік суто для, ну, не знаю, мені він трошки поміняв так світ, бо я ж так читав про Касандру і думав, що вже все. В світі гіршого, ой, кращого нема. Окей, добре. Проте більше бенчмарків у мене нема. Я не мав часу і можливості робити якісь бенчмарки, заміряти, тому вибачте. А всі бенчмарки, що я знаходив, вони всі були від DataStax-у. І як говорив Андрій, це смислу немає ніякого. Тому що всі тюнять свої системи, щоб вони показували кращий результат. Це не секрет. Проте я знайшов статтю, де чувак, це стаття на LinkedIn, це ссылка на неї, просто, на мою думку, круто розписав і доступно. Яка база даних, від якої відрізняється? Чому Mongo краще? Чому Cassandra краще? Де тобі заюзати Cassandra? Де тобі HBase може заюзати? Я додав його собі навіть в друзі. І думав попитатися, чи можу я зашарити якісь його тези, якісь матеріали. Він мене в друзі додав, але на мій меседж не відписав. Може він англійською не шарить, бо він індус. Я не знаю, насправді. Але стаття крута. Я, звісно, пожартував, бо стаття на англійській. Окей, тому рекомендую просто почитати, в кого дійсно лишається таке питання, так що ж все-таки юзати? Просто почитайте, подивіться. Summary. Що ми сьогодні, в принципі, мали би зрозуміти? Ми мали би зрозуміти, що Касандра, яка б вона не була, тобто, да, можливо, коли ви сюди йшли, і коли Тарас лякав всіх, що буде просто винос мозку, насправді досить проста. Кожен компонент відповідає за якийсь кусок роботи, і це понятно. Є партишенер, є реплікатор, є дата сторідж. Все якби зрозуміло. Питання, як це все діло працює. І як завдячувати Госі, який прекрасно хендлить фейлори, який прекрасно за допомогою нього Касандра вивчає топологію кластера. Що би було, якби був це не Госі, якби це був якийсь хелс-чек і так далі. Як би тоді будувався кластер? Тоді би юзали якусь мастер-ноду, ще щось. Тоді би був single point of failure. Я думаю, що на цьому слайді просто кожен має собі так задуматися, чи хоче він взагалі працювати з Касандрою, чи може просто на цьому і поставити крапку. Просто ви всі знаєте, що таке Касандра, і коли перед вами постане вибір, що чувак, може заюзаємо Касандру, ви скажете, та ні, лучше давай MySQL заюзаємо, це краще. От, такий, в принципі, підсумок, багато є всього цікавого, але треба з цим працювати на практиці, щоб це якось вам пригодилося. Надіюся, що хоч щось було все-таки корисно і на щось я відкрив очі. Ну, наприклад, на Блюмфільтр. Він не тільки в Касандрі юзається. Це кінець. Була така цікава тема компакшену. Мене цікавить наступне. Яким чином я можу змінити компакшен стратегію, наприклад, кластера, який крутиться вже в продакшені, значно по замовчуванні сайт ставити компакшен стратегію, але статсько мені потрібно більше оновлень, більше видалень для більш широких директів. Мені потрібно, якщо я зміняюся левели, зараз трошки розкажу. Я якраз мав розказати трошки різницю між Leveled і Size Tired. Якщо тобі потрібно в рантаймі змінити якісь налаштування компакшн механізму, ти можеш це робити в більшу сторону. Наприклад, ти зберігав, в тебе флашилися файли по 128 МБ, ти можеш змінити, що відтепер я хочу флашити тоді, коли з ММТ не флашити, а компактити тоді, коли назбирається приблизно там 256-500 МБ. Це можна в більшу сторону. В меншу сторону, чи це працює, не перевіряв. От реально цього кейсу не перевіряв. Мені здається, що в принципі мало би працювати. Почнуть мержитись менші файли між собою. Все одно вони дійдуть до якогось більшого сайзу і почнуть вже й більше мержитись. Точно не скажу. А от в більшу сторону точно перевіряв, навіть нічого не падає, все нормально працює. Різниця між Size Tired і Leveled.
size tired кращий для вставки. Тому що ви просто вставляєте дані в memtable, забулися, ці дані з memtable попадають на жорсткий диск, та, грубо кажучи, SS-table, і теж забулися. Потім якийсь механізм компакшена починає то все мержити. Це дуже класно. Проте, коли ми робимо read, це гірше, бо цих SS-тейблів може бути багато, і ви починаєте перебирати ці SS-тейбли. Ну, наскільки це гірше, точно гірше, наскільки гірше, сказати не можу. З leveled compaction якраз навпаки. Коли ви читаєте дані read, ви просто біжите по кожному рівні, кожен рівень не має дублікатів, як при SS-тейблах, коли я розказував, що один файл може тримати старі дані, навіть видалені, які вже видалені, але вони все одно є. При leveled такого немає, тому що з кожного рівня, коли обтікають дані донизу, вони підчищаються, кожен рівень тримає up-to-date, latest дані, все. Проте для вставки це трохи затратніше, тому що коли ви от вставили цей фінальний рекорд, вас то як клієнта відпускає з респонсом, але в цей момент memory флашиться на диск, на диску видно, що, наприклад, ця чаша переповнена, і відбувається, а куди тепер ці дані вставити? Воно вставляє на перший рівень, з першого рівня дані переливаються на другий, а другий теж вже заповнений. І так ці дані будуть переливатися донизу, поки не знайдеться десь там пуста ніша, або, можливо, придеться генерити цілий новий леєр. Тому це складніше. От такий трейд-офф між тим і іншим. Так? Що на рахунок, ну наскільки я зрозумів, Андрій, що тут транзакцій взагалі немає, що нема. На рахунок ACID до якогось мінімального, якщо в мене в аплікації потрібен? Ні, ACID – це реалізаційні бази даних. Нема такого. Взагалі. Взагалі. Так? Це останнє питання. Чи можемо в одному кластері існувати кілька різних family з різними primary стратегіями? Це різні таблиці? А, різні конфлікти? Так, та, запросто. Запросто. Це визначається per таблицю. Per column family, яку ви створюєте. Окей, чи є ще питання? Раз вже так демонстраційно пішов. Окей, дякую вам всім, реально. Ті, хто жив до кінця, це герої.